У той час, коли Шопен прибув до Парижа, Бальзак, усамітнившись у своєму сільському маєтку, починав писати «Утрачені ілюзії». Готував матеріал для батька Горіо. Хоч ці романи присвячено епосі, що передувала 1830 року, одначе Бальзак відобразив у них свої безпосередні спостереження тогочасного життя столиці. І ми не припустимося надто великої помилки, сказавши, що Шопен опинився в бальзаківському Парижі. Перші кроки Шопена на паризькому бруку разюче нагадують початок кар'єр улюблених юнаків Бальзака – Етьєна де Растіньяка і Люсьєна де Рюбампре. Разюча, однак, і різниця. Хіба ж не бальзаківський Париж змальовує Шопен у першому своєму листі зі столиці Франції від 18 вересня 1831 року, адресованому його супутникові в подорожі з Відня до Мюнхена Каролю Кумельському? Тут найбільша пишнота, найбільше свинство, найбільша цнота, найбільша розпуста. На кожному кроці афішки про лікування венеричних хвороб. Крику, вереску, гамору і болота більше, ніж можна собі уявити. Губишся в цьому раю. І дуже вигідно з того погляду, що ніхто тебе не питає, як ти живеш. Можна ходити взимку як обірванець і бувати в найвищому товаристві. Одного дня з'їси найситніший обід за 32 су, а в дзеркальному ресторані, освітленому золотом і газом. А назавтра можеш піти на сніданок, де тобі дадуть, як для пташки, і заплатиш утричі більше. Зі мною таке бувало на початку, поки не розкумекав щодо чого. А що вже дівиць милосердних ганяються за людьми? Знаю вже кількох співачок, а тутешні співачки ще більше, ніж тірольські, прагнуть дуетів. І в листі від 12 грудня того ж року до Титуса Войцеховського: «Загнало мене сюди вітром, солодко дихається, але, може, тому й частіше зітхаєш, що легко. Париж – це все, що хочеш. Можеш розважатися, нудитися, сміятися і плакати, робити все, що тобі подобається, і ніхто на тебе й не гляне. Бо тут тисячі таких, які роблять те саме, що й ти, і кожен по-своєму». Вражає змальована тут байдужість столичного міста цієї нації, яка остаточно усталила, як тоді всім здавалося, перемогу буржуазного суспільства, де кожний був зайнятий своєю боротьбою за гроші, за здобич, за кар'єру. Герої романів Бальзака змушені платити високу ціну бодай за міраж такої кар'єри. У паризьких джунглях вони втрачають ілюзії, свіжість молодості, благородство поривів і часто, як гарний Люсьєн, розбивають свою ладдю біля самого берега. Париж Луї Філіпа, як, до речі, і Париж через 100 років, не був місцем, де можна було легко зробити кар'єру чи хоча б забезпечити собі засоби існування. Саме тут, особливо в мистецькому середовищі, людина людині була вовком. Усі ми пам'ятаємо останню сцену з батька Горіо. Поховавши Горіо, Растіньяк з цвинтарного узвища Перлашез оглядає чудовий вид, що відкрився перед його очима. Панораму міста-потвори, міста джунглів. І, схрестивши руки на грудях, каже, певен своєї сили: «А тепер поборемося». Саме так я уявляю собі Шопена. Стоїть він на балконі свого першого паризького помешкання, бульвар Пуасоньє, 27, на 5-му поверсі,
вдивляється у мерехтливий стрімкий рух паризьких вулиць, від Монмартру до Пантеона і далі весь чудовий світ. І раптом стиснув сповнені незламної волі уста. В голові йому майнули ті самі слова: «А тепер поборемося». Доля Люсьєна де Рубампре, що опинився в середовищі паризьких ділків, жахлива. Але незважаючи на весь талант Бальзака, який створив цю живу з плоті й крові постать, незважаючи на те, що для Оскара Уайльда найбільшим нещастям у його житті була смерть цього юнака, ми не дуже-то віримо в його талант. Поблажливу посмішку викликає у нас його поетичний рукопис «Стокротки», який він привіз у своїй папці з глухої провінції. У Шопена на бульварі Пуассоньє на 5-му поверсі лише 10 своїх власних пальців для герцю з Парижем. Але яких пальців? У своєму сундучку він має не міфічні стокротки, а такі твори, як обидва концерти і перший зошит етюдів. Це була досить могутня зброя, навіть для підкорення такої твердині, як Париж. Та, незважаючи на все те, нас одначе вражає та стрімкість, з якою ніким не знаний тут юнак спинається по щаблях запаморочливої паризької кар'єри. І не перестаємо дивуватися тому успіху, яким він користується з першої хвилини свого проживання у Франції. У чому полягає секрет цього успіху? Уже в першому відомому нам листі Шопена з Парижа, написаному одразу ж по приїзді до столиці Франції, ми натрапляємо на два прізвища. Сьогодні я на обіді з Радзивілом. Учора був на обіді у пані Потоцької, у тієї гарної дружини Мечислава. Багато біографів Шопена пов'язують з цими прізвищами початок паризьких успіхів Фредеріка. Безсумнівно, протекція пані Дельфіни, уродженої Комар, про неї ж бо йдеться тут, могла відкрити Шопенові деякі паризькі салони. Завдяки своїм родинним і дружнім стосункам з доброю половиною французької аристократії, Потоцька була вельможною опікункою. Хоч її опіка й кидала на становище молодого музики двозначне світло. Ще більш вагомим могло бути покровительство Валента Радзивілла, не стільки як польського магната, скільки як видного члена масонської ложі, котрий ввів Шопена в буржуазний банкірський салон Джеймса Ротшильда, з чого, схоже, і почалась тут кар'єра нашого композитора. Безсумнівно, протекція Радзивілла, як і дуже значне для Шопена знайомство з банкіром Лео, котрий опікувався ним до його останнього дня, мають масонський характер. Так само масоном був і Войцех Гжимала, близький друг Жорж Санд, і один з найближчих Шопенових друзів у Парижі, котрий жив з біржових спекуляцій. Оте масонсько-банкірське середовище мало для добробуту Шопена, можливо, більше значення, ніж аристократія, вхід до якої утурували йому Дельфіна Потоцька, Чарторийський, Людвік Плятер. Це середовище репрезентувало тріумфуючий, переможний клас великої буржуазії, яка прийшла до влади після перемоги Липневої революції. Репрезентувало молоду й грізну силу. І її опіка мала неабияке значення для мистецтва Шопена. А власне ця опіка створила матеріальну базу для нашого музики, яка стала основою всього його побуту. Створила Шопена-педагога.
забезпечений уроками по 20 франків золотом за годину, Шопен вів життя на широку ногу. Всі його матеріальні проблеми на перші паризькі роки були розв'язані. Щоправда, Калькбреннер брав за уроки на 5 франків більше. Але Шопен і так заробляв від 80 до 100 франків на день, або близько 3000 франків на місяць. У той час, як пристойне утримання в Парижі коштувало 1500 франків на місяць. Становище його стає гідним заздрощів. Він один з найбагатших поляків у Парижі, як це стверджує у своєму листі генерал Бем. Але перед цим він мусив пройти важку школу. Зрештою, і зараз його гаразди залежать від уроків, а це значить від здоров'я, від постійного проживання в столиці. Згодом відкривається ще одне джерело заробітків – його композиції. За час свого життя у Франції він видав 17 зошитів. Приносили вони йому в середньому по 500 франків за твір. Це було небагато. Коли ми проглядаємо присвяти творів Шопена, вражає нас часом надто офіційне їх звучання. Поряд з Дельфіною Потоцькою чи Стефаном Вітвіцьким трапляються тут чужі, аристократичні чи банкірські імена. Чи замовлялися ці твори Шопенові? Чи ці присвяти були для нього джерелом прибутку? Нічого ми про це не знаємо. Міжвоєнні часи призвичаїли нас до подібних прибуткових присвят. Партитури таких композиторів, як Стравинський, Равель чи Хонегер, рясніють прізвищами пані Кулінж, княгині Поліньяк, уродженої Зінгер, швейні машинки. У Кароля Шимановського знаходимо присвяти, які тільки в такий спосіб можна пояснити. Але ми не можемо з певністю сказати, чи за часів Шопена був знайомий багатим буржуа такий спосіб увічнення своїх імен. У кожному разі мали б бути ще якісь, окрім уроків, джерела прибутків Шопена. Подейкували, що він грав на біржі. Беручи до уваги приятельські стосунки з банкіром Лео, з Войцехом Гжималою, можна припустити і це. Мали б бути в Шопена якісь цінні папери, акції, оті тюльпанові цибульки, про які так чуло говорив у той самий час Словацький. І все ж таки у фінансовому відношенні Шопен переживав як злети, так і падіння. Міг він також вдаватися в цих справах і до братів Ейхталь, присвята третього вальсу з опуса 34-го. До банкірів з вулиці Лепелетьє, про яких так добре говорив він в листі до батька, і до послуг яких так гаряче схиляв його Миколай Шопен. А вже через 2 роки по приїзді до Парижа Шопен мав гарне помешкання на вулиці де Антен. З гордістю описував він у листі до батьків умеблювання тієї квартири. Цей лист не зберігся до нашого часу, але нам відомі деякі деталі інтер'єру кімнат. Відзначався він вишуканим смаком і, видно, влетів хазяїнові у копійку. У вересні 1834 року ліст писав до мадам де Агу. Шопен дуже стурбований. Меблі коштують йому дорожче, ніж він думав, і тепер він на цілий місяць має клопотів і смутку. Жаль мені його. Меблі салону були в стилі Луї Філіпа, оббиті всупереч тогочасним звичаям білим атласом. На каміні стояв годинник епохи Людовіка XV і 2 чудових канделябри. Отвір каміна закривала гаптована ширма. Концертний рояль Плеєля стояв у салоні. Маленький для вправ у спальні. Ці фортепіано встановлював сам фабрикант тих інструментів для реклами.
Усі ці фіранки, секретерики, кадильниці, софи, оксамити, картини, розвішані на стінах, оклеєних шпалерами кольору перепілки, мали коштувати грубих грошей. Марнотратність Шопена виявлялася також у прекрасних подарунках, якими він засипав рідних і близьких. Знаємо, що він подарував матері перстень з трьома коштовними каменями. Знаємо також за паризьким музеєм «Карнавал» прекрасний годинник славнозвісної фірми «Леруа», який Шопен презентував Морісові, синові мадам Санд. А в Ноані й сьогодні можна побачити чудовий півкруглий столик епохи Людовіка XV, покритий сірою мармуровою плитою. Дарунок Шопена автору Лелії. А з другого боку, ми знаємо, що Шопен переживав важкі фінансові кризи. Вже в часи своїх великих успіхів 1838 року, вибираючись на острів Мальорку, де намірявся провести цілу зиму, Шопен для здобуття коштів на цю дорогу поїздку мусив продати Плеєлю на пні свої ще не готові прелюдії. Жадібний видавець дав йому за ці твори авансом лише 500 франків. І тільки банкір Август Лео добавив 1000 франків під гарантію, що коли прелюдії будуть закінчені, то автор одразу ж надішле їх видавцеві. З Мальорки Шопен і Жорж Санд повернулися в Марсель без гроша і, поселившись у найдорожчому, найелегантнішому готелі Буво, не могли оплатити рахунків. Якщо у фінансовому відношенні Шопен, мов герой якогось роману Бальзака, переживав злети й падіння, що в істинно артистичному ритмі змінювалися, наче в калейдоскопі, то його успіх у світському житті одразу ж виніс його на вершини, звідки він ніколи не опускався. А він зумів здобути це становище з самого початку і всіх змусив прийняти це як належне. Досить сказати, що такі консервативні аристократи, як подружжя князів Чарторийських, бували в нього, хоч їм і доводилося там стикатися з тією жахливою особою, якою, певна річ, була для них Жорж Санд. Дуже важко пояснити сьогодні той успіх молодика з далекої провінції в снобістських колах вищого світу Парижа, які навіть і між собою були розділені глухими мурами. Адже до сьогодні шлюб якоїсь княжни Мюрат з князем, скажімо, Косе-Брісак, вважається в Парижі за великосвітський скандал, бо ж Мюрати належать до наполеонівського дворянства, а ті – до старшого королівського. За часів Шопена існував іще поділ на карлистів, прибічників бурбонів і орлеанців. До сьогоднішнього дня Ротшильди не змінили свого вірування і видають своїх дочок лише за женихів, що сповідують Мойсеєву віру. А молоденький Фрицик із незмінним захопленням приймався як у банкірських, так і в роялістських чи легітимістських салонах. Вони об'єднувалися навколо нього так само, як об'єднувалися колись варшавські музиканти на репетиціях його концертів. Тодішній вищий світ мало чим різнився від того, в котрому обертався через півстоліття Марсель Пруст, збираючи матеріал для свого чудового твору, в якому зображено це суєтне життя. Ми добре знаємо, що самий лише талант, навіть такий геніальний, як у Шопена, не міг ще правити за паспорт, що відкривав би вхід до тих сфер. А втім, за прикладом, ходити далеко не треба. Згадаймо другого прекрасного юнака, який кількома роками раніше з'явився на паризькому обрії. Невелика була між ними різниця в соціальному походженні. Конторщик князя Естергазі з Угорщини і вчитель графа Скарбека з Польщі.
Для французів вони були людьми, що мали однакове суспільне становище. А тим часом Ференц Ліст натикався у тих самих салонах, у тих самих рафінованих колах, де Шопен почувався як у себе вдома, на несподівані труднощі і холодний прийом, який нічим не можна було пояснити. Цей факт можна витлумачити лише відмінністю індивідуальностей обох митців. Ліста, усього лише на півтора року молодшого за Шопена, віддаляв од нього багаторічний досвід. Визрівання на велику роль, яку відіграв він у європейському мистецтві XIX століття, відбувалося у нього набагато повільніше. У той час, коли Шопен виходив на арену паризького світу, Ліст був невгамовним, сповненим темпераменту хлопцем. Шопен, що нас завжди вражає, ми весь час нагадуємо собі це, одразу постав зрілим митцем, що викликав до себе найвищу повагу. Візьмемо для прикладу його стосунки з Калькбреннером. Коли Шопен приїхав до Парижа, Калькбреннер був уже на вершині слави. Знаменитий піаніст, дещо суха людина, мав величезний успіх. Було йому тоді 43 роки, тобто він був удвічі старший за польського музику. Тож немає нічого дивного в тому, що він прийняв Фредеріка, коли той з'явився у його салоні, дещо зверхньо. Запропонував йому свої послуги вчителя, пообіцяв, що за 3 роки зробить з нього щось надзвичайне. На цю пропозицію родина Фредеріка, а передусім Ельснер, відреагували обуренням. Але навіть деякі сучасні біографи Шопена запідозрюють німця у якійсь диявольській інтризі, вбачаючи в цьому його намір привласнити або ж притлумити піанізм Фредеріка. Проте зауважимо, як цей намір, якби він навіть і був, швидко перероджується. Калькбреннер відступає з позиції професора на позицію приятеля й опікуна. Сьогодні ми це розуміємо інакше, але ж у той час відомий, великий, багатий Калькбреннер виявив ласку молоденькому незнаному полякові, беручи участь у його першому концерті в Парижі. А потім їх об'єднувала велика дружба, незважаючи на таку різницю у вікові. Шопен присвятив Калькбреннерові концерт мі-мінор. Калькбреннер у свою чергу імпровізував і компонував на шопенівські теми. Щоправда, Калькбреннер не раз пік свою печеню при шопенівському вогні, як, наприклад, реалізацію тієї, за виразом Фредеріка, шаленої ідеї, якою було виконання перед полонезом вступу і маршу, написаних для 6 фортепіано, дивацької композиції Калькбреннера, на першому паризькому концерті Шопена 26 лютого 1832 року. У всякому разі, старий Дока швидко збагнув, маючи перед собою цього варшавського юнака, з якою людиною він має справу, і перейнявся до нього повагою. Надзвичайно характерна перша сцена їхньої зустрічі, описана Фредеріком у листі до Войцеховського. Мене представили Калькбреннерові. Він просить мене, аби я щось зіграв йому. Рад, не рад, ніколи його раніше не чувши, але знаючи, як грає Герц, тобто він сміло може рівнятися з Герцом, збивши із серця пиху, сідаю. Зіграв йому мій концерт мі-мінор, який найдринські ліндпайнтнери, Берги, Штюнце, Шенський і вся Баварія ніяк не можуть нахвалити. Здивував я пана Калькбреннера, котрий одразу ж запитав мене, чи не учень я Фільда, бо гра в мене крамерівська, а удар фільдівський. Ну, в душі це мене втішило. А ще більше те, що сівши за фортепіано, Калькбреннер, який хотів похизуватися переді мною, збився і змушений був припинити.
Але треба було чути, як він зробив репризу. Нічого подібного я не міг собі уявити. Ця сцена відкриває перед нами далекі перспективи. Досвідчений піаніст, котрий не з будь-яким дурнем буде за пані брата, видно, сконфузився перед Шопеном, коли, бажаючи похизуватися перед польським піаністом, засипався, як то кажуть, і збився, незважаючи на цей кальм, так розхвалений Шопеном. Але коли він збився, то зрозумів, що перед таким митцем не поможе ніяке удавання, ніяка імпровізація для затирання помилки. Він попросту припинив, тобто перервав гру і почав заново. Вже сам цей жест свідчить про те, як поставився Калькбренер до незнайомого юнака з перших хвилин їхньої зустрічі. Шопен відповів на цю довіру взаємністю. Інцидент з помилкою не мав, і слушно, жодного впливу на судження Шопена про гру Калькбренера. Він не шкодує для неї найвищих ступенів і не може нахвалитися нею. Мабуть, ні про кого він не відгукувався з такою високою похвалою, як про цього піаніста. Не перешкодило це йому, принаймні, вдало виплутатися із сіті, яку закидав на нього Калькбренер. 3 роки – це забагато, – вигукує Шопен і додає. Мушу тобі сказати, що я маю вже тут серед артистів величезне ім'я. Фредерік надто добре знає собі ціну, щоб погодитися піти під ярмо Калькбренера. Я їжджу вже власним екіпажем. Лише фурмана для коней найняв. Хоч Шопен у захваті від буйного артистичного життя, що квітувало в Парижі після Липневої революції, одначе важко зіставити його мистецьку індивідуальність романтичного музики з будь-ким із паризького музичного світу. Ні Россіні, ні Паера, до якого він з'явився з рекомендаційним листом Мальфатті, якому він дуже багато чим зобов'язаний, ні Керубіні не можна порівняти з Шопеном. Старші, заслужені, віддалені від незрозумілого їм зреволюціонізованого світу, вони стояли на іншій, ніж Шопен, площині. Є тут сила селена виконавців-віртуозів, співаків, але вони не надаються для порівняння з Шопеном. Шопена, як правило, зіставляють з Лістом, з котрим Фредерік познайомився в Парижі і невдовзі подружився. Була це швидше за все поверхова паризька форма дружби, дуже добре знана чужоземцями, що проживали у Франції. Але зіставлення шопенівського генія з Лістом іде від непорозуміння. Говорячи сьогодні про Ліста, ми думаємо про творця симфонічних поем, сонати сі мінор, про друга Вагнера і батька Косіми, про великого диригента веймарських концертів і веймарської опери, про величного старця, великодушного і мудрого. Одним словом, про Ференца Ліста. Але на той час, коли Шопен познайомився з ним, Ліст був усього лише 20-літнім юнаком. Знаменитим, щоправда, віртуозом-піаністом і автором перших дуже серйозних творів. Був він веселим студентом, що бігав навіть у пізніші часи на побачення з дружиною шопенового видавця Плеєля. Побачення, які відбувалися на квартирі Фредеріка. Разом з тим, це був сприйнятливий художник, для котрого етюди Шопена, музика Шопена, сам Шопен були откровенням мистецьких вартостей, про які раніше Ліст і поняття не мав. Порівнюючи цих двох музик, слід мати на увазі ще одне –
Розуміється, вони майже ровесники, якщо говорити про вік. Але становлення цих двох митців ішло зовсім різними шляхами. Природа розпорядилася так, що їхній розвиток був обернено пропорційний до тривалості їхнього життя. У Ліста попереду багато часу, тоді як інстинкт Шопена, підточуваного хворобою, спонукав його до інтенсивного творчого процесу. На час знайомства цих ровесників Шопен був уже цілком сформованою зрілою людиною і зрілим митцем, а Ліст іще зеленим молодиком, який мав уже в собі зародки майбутньої величі, але не був ще достатньо підготовлений навіть для того, щоб по-справжньому зрозуміти і сприйняти усю велич Шопена. Допіру по смерті Шопена Ліст усвідомить вагу цієї постаті і зрозуміє, як багато завдячують цьому молодому чоловікові не тільки він особисто, але й усе європейське мистецтво. Земна дружба Шопена і Ліста була дружбою лише в лапках. І лише після смерті Фредеріка стала вона повноцінним елементом нашої культури. Про книжку Ліста, присвячену покійному другові, не раз говорилося дуже недобре. Уважно прочитана і осмислена сьогодні, вона становить собою дорогоцінні спогади. «Що ж до мене, – пише Ліст через 3 роки після кончини Шопена, – то, пригадуючи дружбу, яка пов'язувала мене з Шопеном, подив, який він викликав у мене з першої хвилини своєї появи у музичному світі, думаючи про те, що не раз я був виконавцем його натхненних творів, і то, з гордістю це можу сказати, улюбленим і ним вибраним, що він особисто втаємничував мене в деталі методу, яким він користувався, що немовби за свої сприйняв я його думки про мистецтво, музику і сповірені ним почуття, я усвідомив, що все це велить мені покласти щось більше, ніж холодний камінь на його могилу». Книга Ліста про Шопена була погано прийнята людьми, близькими до польського митця. І нічого в цьому немає дивного. Говорилося в ній про свіжі в пам'яті події, про живих осіб. Автор привласнював собі спадщину, на яку претендували інші. Але визнанням Ліста, немовби за свої сприйняв я його думки про мистецтво, не слід легковажити. 2 великих композитори братніх народів на тлі світського Парижа, на тлі заздрощів і пліток мадам Деагу і Жорж Санд можуть видатися нещирими друзями. Але вони стають братами на тлі великих історичних рухів, на тлі музики, яку вони підняли до нових висот гармонійним зусиллям. Кожен, хто читав епопею Марселя Пруста, пригадує жорстоку сцену, коли Сван, багатий єврей, якого приймає аристократія, приходить до мадам Германд, котра вважає його приятелем дому, щоб сказати їй про свою хворобу. Подружжя Германд збирається на званий обід, квапиться до своїх товариських розваг і удає, що не вірить у смертельний характер цієї хвороби. Сван зовсім не дивується з цього, бо знає, що для них світські обов'язки важливіші за смерть приятеля. Ці елегантні, вишукані люди вважають розмову Сванна про хворобу і смерть за нетактовність найвищого ступеня. Читаючи цю сцену, я завжди думаю про Шопена. Молодик з раною вигнання в серці, пізніше мужчина, на якого поклала вже свій карб
смертельна хвороба, як він почувався серед тих прекрасних графинь і чарівних маркіз, яких називає Жорж Санд, тих аристократичних учениць, що обожнюють його. Як він почувався в тих салонах, на тих слизьких паркетах, серед егоїстичних, безжальних людей, для яких світські обов'язки важливіші за смерть приятеля. Чому він так часто бував у тому товаристві, за що картали його Міцкевич і Жорж Санд? Звичайно, ми не можемо цілком увійти в його почуття й симпатії. Одначе, він був досить розумний, щоби всерйоз сприймати зовнішній світський лоск, так само, як і симпатії високопоставлених осіб. Я ввійшов у вищий світ. Сиджу між послами, князями, міністрами. І навіть не знаю, яким чудом, бо сам не п'явся туди. Для мене це найпотрібніша річ, оскільки звідси нібито добрий смак виходить. Одразу маєш більший талант, якщо тебе слухали в англійському чи австрійському посольстві. Одразу ж краще граєш, якщо тебе рекомендувала княгиня Ван де Монт. Рекомендує, не можу написати, бо тиждень тому баба вмерла. Очевидно, Шопен обертається в цих колах задля того, щоб здобути собі учнів. І він не може помилятися щодо вартості цього товариства, від якого нібито добрий смак виходить. Але разом з тим втягується в той світський триб життя, що поступово стає його звичкою, якої важко позбутися. Щоденно буває на двох, навіть на трьох вечорах і пізно повертається додому. А що ж то за домівка, до якої він повертається? Порожні, вишукано обставлені кімнати із слугою, якого часто міняє, хоч щедро оплачує, холодні, чужі стіни. Отож, навіщо йому до них повертатися, коли йому добре серед людей, де блиск, шум, елегантні форми і зовнішня краса життя не дають задумуватися над своєю долею? А вияви обожнювання, хоча б навіть він усвідомлював їх марність і короткотривалість, поступово стають потребою, коли не зазнаєш іншого тепла, опріч гарячих оплесків. Це товариство має ще одне достоїнство. Власне кажучи, Шопен для нього має неоціненне достоїнство. Не говориться тут про особисті справи, нікого вони не обходять, тут сиплють дотипами, жартують. Легка, мов пінка бесіда, ковзає по поверхні справ. А Шопен має оту високо ціновану в цих колах здатність мовчати і про тугу за Варшавою, і про своїх батьків, приятелів, про будинки варшавських провінційних вулиць, і про людей, яких кохав по-справжньому. А кохав лише в себе, у Польщі. Може, і в цьому криється одна з таємниць успіху Шопена. А він вміє берегти таємницю. Ліст говорив, що Фредерік упадав за жіночим товариством. Любив розмови з жінками, як маловідповідальні. Серед поляків він, звичайно, стає інший. Добирає собі товаришів до своїх порожніх помешкань. Спершу Гофмана, потім Яся Матушинського. Почувається серед них краще, але не зовсім добре. «Бо, серйозно кажучи, здоров'я моє нікчемне», – пише він знову до Титуса. «Веселий я тільки зовні, особливо поміж своїх, ну, своїми я називаю поляків. Але всередині щось мене мордує, якесь передчуття, неспокій, сни або безсоння, туга, байдужість, бажання життя».
і раптом бажання смерті, якийсь солодкий спокій, якесь заціпеніння, непритомність думки. А часом мене мучить докладна пам'ять. Ще дужче лину до тебе, беру тебе за руку і плачу. З поляками він був веселий, танцював, грав для танців, але щодо тих, власне, товариських вечірок писав Фонтані. Носив собі набуй і слабуй, але нехай ніхто цієї ноші не помічає. Примітка. Набуй, набій, заряд. Цей надзвичайно терпкий своєю суворою буденністю афоризм став життєвим девізом Шопена. Уся його світськість, занурення у втіхи паризького великого світу, то тільки щит, за яким ця велика людина приховувала свою болісну ношу. Яка її назва? Звичайна. Самотність. Без вітчизни, без дому, без жінки, без дружини. Хотілося б сказати, і без друга. Так мусить тривати у цьому бездушному світі салонів. Коли ж обертається в артистичному світі, бачить лише заздрість, інтриги, погоню за хвилинним успіхом. Ми знаємо цей світ з романів Бальзака. Міщанство не приваблює Шопена. З народом він не стикається. Має весь час жити запасом тепла і сили, привезеними з рідного краю. І часом у нього таке почуття, про яке говорив, маючи на увазі себе, Кароль Шимановський, що все має витягти з себе, з власних кишок, і відчуває, що ці кишки вриваються. Тут зустрічає він на своєму шляху лише дві особи, закроєні на його мірці. Вони можуть принаймні зрозуміти його. В обох він викликає величезну зацікавленість і глибоке шанування. Це Гейне і Делакруа. Але їхні стосунки не можна називати приязню. Надто вони далекі між собою. З Міцкевичем Шопен бачиться часто. Але який між ними контраст? Великий Литвин не зовсім розуміє цього молодика з Великопольщі. Його шокує позірний снобізм композитора і замкнутість у своєму мистецтві. Хоч Шопен ще у Варшаві обожнював автора балад і романсів, але зараз бачить, що він, принаймні у своїх життєвих формах, не є романтиком. Боїться у тієї безкомпромісної величі Міцкевича і тієї необмеженої жадоби влади, що його терзала. Бо одна з найхарактерніших рис Шопена, яку і Ліст підкреслює, а в тому, що його індивідуальність ніколи ні над ким не тяжіла, ніколи тиранічною рукою не засягав він по чужу долю, не плутав її пасма. Міцкевич був замало музикальний, щоб наперекір усім оцінити всю велич Шопена. А цей був занадто і дедалі більше застебнутий на всі гудзики, щоб зрозуміти всю буремність і вогонь Міцкевича. Жорж Санд уже більше розуміла автора дзядів. І хоч сьогодні ми зіставляємо і порівнюємо спадщину обох наших найвидатніших митців, хоч їхня творчість взаємодоповнюється і тісно пов'язується в історичній перспективі, а проте їхні щоденні взаємини не склалися в гармонійний контрапункт. Усе це разом становило, ще раз процитуємо Ліста,
єдиного біографа, який спілкувався з нашим композитором постійно, що Шопен хоч і мав тісні зв'язки з багатьма найвидатнішими представниками тогочасного літературного і мистецького світу і, здавалося, був з ними заодно, а проте серед усіх них залишався чужим. Говориться часто про те, я й сам це казав, що Шопен приїхав до Парижа як зріла людина. Так було насправді. Але перетворення зрілого молодика у велику людину в умовах гіркої самотності і зауваженої лістом відчуженості повинно було відбитися на творчості автора обох концертів. Звідси походить отой надрив, трагізм шопенівських творів, який одначе не позбавляє їх сили, але робить їх самотніми спорудами, повітряними замками цього надземного революціонера. Паризькі умови життя Шопена відбиваються і на його характері. З веселого хлопця, капризний, говорила про нього Гладковська під кінець життя, він перетворився на розчарованого старого парубка. Цей процес, очевидно, відбувався поступово і непомітно, але існував. Париж виробив у Шопена недовіру до того світу, в якому він опинився. І нічого дивного. Це був жорстокий і байдужий світ. Де шукати справжнього пульсу життя, не знав. Серед земляків почувався краще. Але там багато дурнів, зауважував він. Можливо, далося тут в знаки також ставлення Шопена до романтизму. Якщо Шопен і був романтик, то підсвідомий. Вихований батьком, раціоналістом і вольтер'янцем, він був іще за своїм інтелектом, за своїм характером у XVIII столітті. Карл Гавард, який незадовго перед смертю Шопена потроху читав йому вголос, твердить, що улюбленою його лектурою були філософські повісті Вольтера. Це відбилося на його холодності і проникливості у стосунках з людьми. Листи Шопена сповнені дивовижно точних портретних характеристик, як, наприклад, отой віденський портрет Тальберга. У Парижі в гущі типів роду людського спостережливість людини загострюється. Розповідають, що Шопен мав величезний акторський та імітаторський талант, чудово малював карикатури. Бальзак в одному із своїх романів порівнює наслідувальні здібності одного із своїх героїв із здібностями Шопена. В цьому виявилося його глибоке знання людини. Для Шопена людина була знаною істотою. Він прекрасно розумів матеріалістичні спонукання поведінки людей і не мав великих ілюзій щодо тієї суспільності, в якій обертався. Хоч він і називав себе революціонером, і справді був ним, як народний митець, через посередництво якого приходив до голосу польський народ, одначе сили, які в майбутньому мали звитяжити, були приховані від його очей. Звідси випливає ще одне пояснення його безнадійної відчуженості, так влучно спостереженої лістом. Він боявся революційних сил, не вірив у них. 1831 рік, так само як і 1848, були для нього великим розчаруванням. Штутгартська куля глибоко врізалась йому в серце. А народна демонстрація на честь Раморіно, яку він описує в одному зі своїх листів, напевне, залишила в його душі неприємний осадок.
Раморіно був усе ж таки підозрілою особою, і його неминуче чекав безславний кінець. Матеріалістичний скептицизм спонукав Шопена недовірливо ставитися до всього того, що було в романтизмі містичного, фантастичного, туманного. Йому імпонував реалізм пана Тадеуша. Словацького він не розумів. Над Товянським та його учнями підсміювався. До митців-романтиків ставився холодно. Характерний приклад цього – його стосунки з Шуманом. Байдужість Шопена до німецького композитора межує з невдячністю. І можна було б докорити за це нашому музиці, якби не присвята другої балади. Цією присвятою Шопен ніби каже: «Так, я дякую тобі за твій ентузіазм, за все, що ти зробив для мене, але тільки не зараховуй мене до твоїх Давідсбюндлерів». Казус Шопен-Шуман належить до найбільш цікавих особистих стосунків у музичному світі. Чудове есе Шумана про варіації на тему «Дон Жуана» викликало в Шопена швидше незадоволення і здивування, ніж радість. І, можливо, то він сам постарався, щоб це есе не з'явилося в рев'ю «Музикал». Сьогодні ми читаємо це есе із захопленням. Немає нічого романтичнішого, ніж той перший виступ Шумана на літературній арені. Ту свою річ молоденький Шуман написав, студіюючи протягом цілого тижня улюблені варіації, грав їх по 3 години щодня і занотовуючи свої враження у блокнот. Це есе під назвою «Твір номер 2» «Верк 2» було надруковане в грудні 1831 року в журналі «Allgemeine Musikalische Zeitung», що виходив у Лейпцигу. Шопен, очевидно, читав це есе ще в рукописі, бо деталі, про які він пише Титусові, відрізняються від публікації. Але незаперечне те, що Шуман ще тоді, керуючись надзвичайною інтуїцією, знайшов у тих варіаціях, що для нас мають уже значення швидше історичне, всі риси великого Шопена. І дав волю своєму захвату в надто розвихреному, але й чарівному творі, на якому позначився відчутний вплив Гофмана та й інших романтиків. Шопена не повинна була б заскочити романтичність цього виступу. З таким тоном він був уже освоєний у варшавському середовищі. Одначе цей тон був йому взагалі чужий. Замість зворушитися таким глибоким пошануванням, а він у листі до Войцеховського висміює того одного німця. Есе Шумана, крім знаменитого виразу «Шапки геть, панове, надходить геній», містить в імпровізованій розмові Флорестана та Євзебія багато інших хороших оцінок і спостережень. Той літературний дебют Шумана і сьогодні зворушує нас своїм молодечим запалом. Шопена він залишив байдужим. «Я ще побув хвилинку в маестра Раро», – пише Шуман. Флористан, який зараз не має свого помешкання, помчав освітленою місяцем вуличкою до мого будинку. Опівночі я застав його в моїй кімнаті. Він лежав на канапі із заплющеними очима. «Варіації Шопена», – промовив він, наче у вісні, – «усе ще крутяться мені в голові». «Звичайно», – вів він далі, – «вони драматичні і цілком шопенівські. Вступ, хоч і досить вивершений, пригадуєш оті лепореллівські підскоки терціями, видається мені найменш пов'язаним з цілим твором, але тема, навіщо він написав його в Б-дур? Варіації,
фінал адажіо. А в цьому справді таки щось є. Геній визирає тут з кожного закутка. Одне лише застосування прикметника «шопенівський» і раз у раз вживане слово «геній» повинні були б зм'якшити жорсткість Фредеріка. А тим часом він пише: «Варіація Бедур, на які я кілька днів тому дістав з Каселя від одного німця, захопленого цими варіаціями, 10-сторінкову рецензію, де він після довжелезного вступу починає розбирати їх такт за тактом, тлумачить, що це незвичайні варіації, а якісь фантастичні картини. Говорячи про другу варіацію, каже, що Дон Жуан з Лепорелло бігають, що втретє він обнімає Зерлінку, а Мазетто з лівого боку гнівається. А з приводу п'ятого такту адажіо каже, що Дон Жуан цілує Зерлінку. Дездур. Плятер питає мене вчора, де знаходиться той Дездур, і так далі». В Шумана написано: «Шопен поправляє Шумана. Справді, відповідне місце адажіо написане у Дездур. Але вдається при тому до злостивого дотипу з приводу того поцілунку в Дездур. Дотипу, який матиме свою цілу несподівану історію». Пізніше особисті взаємини двох композиторів не переросли в дружбу. Описуючи виконання Шопеном свого етюда «Ля бемоль мажор», Шуман дає образ шопенівської техніки і цінні вказівки для піаністів. Постать Шопена дедалі більше захоплює німецького романтика. Шуман вміщує у своєму «Карнавалі» музичний портрет Фредеріка. Дуже цікавий, між іншим, як уявлявся Шуманові Шопен і романтики, де також дано певні вказівки для виконавців творів нашого автора. Наприклад, в арпеджіо ноктюрнового акомпанементу. Можливо, цей портрет і зарахування у такий спосіб Шопена до Давидової компанії викликали ту явну холодність автора ноктюрнів до капітального твору німецького романтизму. На запитання про те, що він думає про «Карнавал» Шумана, Шопен відповів: «Дуже гарно оправлено». Нарешті Шуман присвятив Шопенові свій фантастичний, інспірований Гофманом, твір Крейслеріана. Шопен відповів йому присвятою другої балади. Тут говорилося вже про значення цієї присвяти. Ми спеціально зупинилися на стосунках цих двох композиторів, імена яких часто вимовляють за одним подихом. Історія чітко підкреслює тут, що Шопен був дуже далекий від того, що називають романтизмом у музиці. Музика Шопена романтична тим, що вібрала в себе з атмосфери сучасності, з виразу почуттів, які панували на той час. Свідомим же прагненням Шопена було творити класичну музику, наповнюючи її змістом з джерел народної творчості. Пам'ятаєш, як я хотів відчути і частково дійшов до відчуття нашої народної музики? Писав він до Войцеховського вже у 1831 році. Це відчуття фольклору як усвідомлення своєї ролі посередника в розумінні висловлювання Глінки творить лише народ, а ми записуємо, нотуємо, аранжуємо. Було певна річ романтизмом в глибшому, серйознішому, важливішому значенні цього слова, іншим, істотнішим, ніж це уявляв собі дебютуючий Шуман. А проте був романтиком, Манфредом, у своїй самотності. Уявімо собі цього молодого хлопця, такого вже дозрілого, у стовповиську байдужих людей, що розмовляють про байдужі справи, який розглядається на всі сторони, чи не знайдеться у цьому тлумі людина. І коли зустрічає знайоме обличчя дуже гарної особи, яка здається холодною, недосяжною,
і приховує свою таємницю під маскою світської ввічливості, подає їй руку. Пані Дельфіна подає йому для поцілунку свою. І це стає початком першого роману і першої паризької дружби Шопена. А відверто кажучи, ми нічого не знаємо про цей роман. Усе, що про це говориться, – плітки. Одначе сам Шопен пише до батьків: «Зустрів я пані Потоцьку, котру більше, ніж кохаю». На самому початку свого побуту в Парижі він був вже на обіді в її родині, у Комарів. Другого дня знову іде на обід до неї. Це єдина особа, крім Титуса, прізвище якої двічі зустрічається у присвятах Шопена. Неважко уявити собі той вечір, може ніч, у кімнаті Фредеріка, коли він, беручи в руки підготовлений до друку рукопис концерту фа мінор, дивиться на те адажіо, що постало в пам'ять його давнього ідеалу, і перекреслюючи в думці, а може й на рукописі, прізвище Констанції, пише інше – Дельфіни Потоцької. Тієї гранд-дами, котра своє плебейське прізвище поєднала з прізвищем Шесни Потоцького – торговичанина. В чарівних рисах, котрої були приховані сліди таємних, болісних переживань з Мечиславом Потоцьким, сином магната-зрадника, котра принесла із собою у паризькі салони подих степового вітру, задуху Тульчинського палацу і запах літньої Софіївки. Було в ній щось від Марії Мальчевського, щось від Ідалії Словацького, а передусім краса королеви, вміння носити туалети і мирити своїх коханців. Крім того, 100 тисяч франків річного прибутку. Таку бо ренту визначив їй при розлученні її колишній жорстокий чоловік. Шопен дивився на неї, як Марсель на мадам Оріан де Германт, трохи як паж на недосяжну княгиню, трохи як плебей, котрому над усе лестило б мати таку вельможну коханку. Ми гадаємо, що пані Дельфіна осмілила його. Старша за нього і в коханні дуже досвідчена, коханка світського денді графа де Флаоль і одного із синів Луї Філіпа. Вона зуміла розгледіти під маскою світської вихованості і чарівної усмішки гаряче серце і передчасну мудрість. Серед шумного бала, случайно, в тривозі мирской суети тебя я увидел, но тайна твої покривала черти. Цей роман з Толстого Чайковського, здається, міг би бути ілюстрацією до зустрічі двох закоханих. Таємниці їхніх сердець прагнули вияву. Вони це відчули при першому потиску рук. А дивна це була особа, пані Дельфіна. Вона збереглась у пам'яті багатьох людей. То як гарна дама, то як запальна коханка, то як польська матрона, засновниця монастиря Деля Асомпсьйон у Ніцці, призначеного для виховання молодих дівчат. Її риси знаходимо в образі Мадонни Дела Роша, сором'язливо прихованої в одному із закамарків Уельської колекції в Лондоні. Деларош був, здається, останнім із серії її великих коханців. Листи Зигмунта Красінського, який був її найшаленішим і найдовшим коханням, вона з винятковим пієтизмом зберігала до кінця свого життя і заповіла їх, пронумеровані і систематизовані, внукові свого коханця. Чи так само було з листами Шопена до неї? Справа листів до Дельфіни Потоцької – одна з найбільш таємничих справ, з якою мають упоратися біографи
нашого музики. Таких нез'ясованих загадок є в його житті дуже багато, але ця належить до найбільш захоплюючих. А декотрі біографи Шопена взагалі повністю заперечують існування любовного зв'язку між Шопеном та Дельфіною і вважають його легендою. Одначе ця легенда вперто продовжує жити. Підтвердженням її були листи Фредеріка до Потоцької. Такі листи нібито існували і володіла ними пані Ружа Рачинська, невістка Зигмунта Красінського. У який спосіб вони потрапили в її руки, невідомо. Фердинанд Гезик, старий пліткар, нібито бачив їх на власні очі. Вони були не начебто такі непристойні, що пані Рачинська заприсяглась не випускати їх на денне світло. Якщо вони справді існували, то запевне згоріли разом з палацом Рачинських 1939 року в Варшаві. Після війни 1945 року в Познані з'явилась до мене пані Пауліна Черніцька і показала мені виписані її рукою фрагменти деяких листів Шопена до Дельфіни. Мати чи тітка Черніцької була за походженням Комарівна, завдяки чому й дісталися ці листи до рук тої жінки, що зняла з них копії. Я, певна річ, зацікавився цим питанням. Оскільки пані Черніцька обіцяла представити мені оригінали, я опублікував принесені мені фрагменти в газеті «Життя літерацьке», що виходили тоді в Познані. Одночасно я повідомив про цю неймовірно цікаву знахідку у Варшаву директорові польського радіо Романові Ясінському, а також Мечиславу Ідзіковському, директорові інституту імені Фредеріка Шопена. Пані Черніцька побувала і в них. Причому Ясінському вона подала, крім зазначених мною фрагментів, два листи, скопійованих повністю, надзвичайно порнографічного змісту. Коли ж зажадали від пані Черніцької точно вказати, де знаходяться оригінали листів, вона відповідала суперечливо. То вони були в її руках, то в знайомих у Білостоку, а то ніби знайомий французький офіцер вивіз їх під час останньої війни з Вільнюса до Парижа. Директор Дзіковський оплатив пані Черніцькій поїздку до Білостока по листи. Ця особа повернулася звідти з порожніми руками, твердячи, що в Білостоку скриньку з листами Шопена украдено. Все це скидалося на містифікацію. Через деякий час пані Черніцька покінчила життя самогубством. Мнимі листи Шопена до Дельфіни, ніким не бачені в оригіналах, частково з моєї вини потрапили в пресу. Звістка про них пішла й за кордон, на сторінки найновіших книжок про Шопена, американських та італійських. І це дуже прикро, бо цілком імовірно, ми маємо тут справу з майстерною фальсифікацією. Не першою, врешті-решт, у справах літературної спадщини Шопена. Підробка зроблена досконало, особливо з мовного погляду. Ці фрагменти можуть дуже зацікавити. Навіть обережний Яхімецький вмістив їх у своїй добірці вибраних листів Шопена, що вийшли у видавництві «Осолінеум». Однак при глибшому дослідженні змісту цих фрагментів ми бачимо, що вони підроблені. З одного боку, ці сфабриковані листи до Дельфіни містять у собі фрагменти відомих нам справжніх листів Шопена. Так, наприклад, дотип про цілування в Дез-дур, який повторено у фрагментах і становить основний зміст порнографічного листа, взято з листа Шопена до Титуса. Постійне вживання Шопеном у цих листах
Слово «екзерсиси» замість «етюди» теж походить з Варшавського листа до того ж Титуса. У паризький період Шопен не називав уже так тих своїх етюдів. Фраза «легше мені писати ноти, ніж літери» зустрічається вже в дитячому поздоровленні, яке підніс Фредерік батькові на іменини. Прохання до Дельфіни, щоб вона писала по-польськи, взяти з листа Красінського до тієї ж особи. І так далі, і так далі. А з другого боку, ці листи надто вже старанно заповнюють існуючі у висловлюваннях Шопена прогалини. У цих нібито шопенових звіряннях дуже часто говориться саме те, що хотілося б нам від нього почути. Судження про Баха, Моцарта, Бетховена дуже вправно виведені з того, що ми знаємо про ставлення Шопена до них, і з того, що занотував Делакруа у своєму щоденнику. Хоча й тут трапляються банальності, такі, наприклад, трюїзми, як висловлювання про те, що Бетховен трактує фортепіано як оркестр, або що Ліст добре виконує етюди, але погано мазурки. Гірше виходить у фальсифікаторів цих листів там, де йдеться про польські справи. Гевард завтра їде. Він виконав із твоїх доручень те, що міг. З них Міцкевича, Красінського і Вітвіцького посилаю я тобі гідний букет. Писав він це нібито у 1835 році. Як відомо, в той час могла тут іти мова лише про небожественну комедію, видану анонімно. Авторство Красінського тоді не було ще відоме широким колом. Шопен не міг знати про нього. У фрагментах пані Черніцької читаємо також: «Норвід розуміє мене краще за Міцкевича, бо якщо Міцкевич схиляв мене до написання національної опери, Норвід, знаючи мої можливості, ніколи з чимсь подібним не звертався до мене». Трактування давнього приятеля, геніального Міцкевича, в одній площині з молокососом, котрий щойно прибув до Парижа і відвідав Шопена вже майже помираючого, абсолютно неможливе з психологічної точки зору. А коли ще фальсифікатори пишуть, ніби Норвід назвав музику Шопена «перед співом», заміняючи для маскування «заспів» на «перед спів», коли вкладають в уста Норвіда речення з «Прометідіона», ну, то тут уже, за словами Людвіки Єнджієвич, такі пальці знати. Дехто, як на доказ абсурдності цих мнимих листів, вказує на порнографічні звороти, що містяться в них. Справді, маловірогідним здається нам, щоб людина такої витонченої натури могла у такий спосіб листуватися з такою, що б там не казали, але все ж таки гранд-дамою, якою була Дельфіна. Але в цій царині життя любить робити нам сюрпризи. Чи ж так не було? Цей аргумент жодною мірою не може бути доказом фальсифікації. Набагато істотнішими доказами є суперечності психологічного, звичаєвого, історичного характеру, яких у фрагментах пані Черніцької повно. До таких аргументів належать також два пророцтва, висловлені, як то кажуть, заднім числом. Перше, нібито Шопен пише до Дельфіни: «Хотів би вмерти, слухаючи твій спів». І друге, що Шуман скінчить божевіллям, за це я ручаюсь і підписуюсь під цим. Цієї містичної здібності передбачення у справжніх листах Шопена ми не зустрічаємо. Натомість зберігся один автентичний лист Дельфіни до Шопена з пізніших часів.
який же смутний. Дорогий пане Шопен, не хочу я зануджувати тебе довгим листом, але й залишатися так у невіданні про твоє здоров'я і твої дальші плани також не можу. Сам не пиши, а попроси пані Етьєн, або ж ту добросердну бабцю, що снить котлетками, аби повідомила мені, як тобі на силі, груди, задишка і так далі, і так далі. Треба всерйоз подумати про Ніццу на зиму. Дружина Августа Потоцького відписала, що докладе всіх зусиль, аби дістати дозвіл для пані Анджеєвич, але що труднощі дуже великі в тій нещасній країні. Прикро мені чути, що ти такий самотній у хворобі і смутку. Як усі мені не поталанило на світі. Взагалі це життя – величезний дисонанс. Нехай же береже тебе Бог, укоханий пане Шопен. До побачення найпізніше на початку жовтня. Дельфіна Потоцька. Якщо Дельфіна була здібним композитором, про це нам нічого не відомо, її твори не збереглися, то наведений тут її лист міг би те підтвердити. Це спокійний осінній фінал, що розлогими акордами закінчує все, що було колись пристрастю, потім перейшло в дружбу і нарешті перетворилося на опікунське відношення світської дами до помираючого музикуса. Дорогий пане Шопен, нехай береже тебе Бог, укоханий пане Шопен. По-польському Дельфіна писала листи лише до служниць та управителів своїх маєтків. Звідси ці звороти. А чи прізвище сестри Шопена Анджеєвич чи Єнджеєвич? Це для пані Потоцької все одно. Це ніяке не прізвище, це якийсь звук, як казала аристократія про звичайні прізвища. А проте є в цьому листі якась погода після бурі, що стихла вдалині, мов басові пасажі сонати мібемоль-мажор, квазі-уна фантазія Бетховена, погідність, смуток і, можливо, спогади. Але ми надто забігли вперед у своїй розповіді. В житті Фредеріка ще не замовкли бурі. Навпаки, тільки-но чуються перші громи. Чи міг Шопен одружитися? Не підлягає сумніву, що він плекав думку про одруження. Складність, проте, полягала в тому, що наш композитор, як казали за тих часів, висферився. Як кавалер і артист, він міг би бути коханцем тієї чи іншої графині, але одружитися? Йому відповіли б таким сміхом, яким закінчується перервана пісня «Ожешко». Аристократія могла допускати людей такого покрою, як Шопен, до свого столу, але не ріднитися з ним. Уже за наших часів ми знаємо історію професора Ашкеназі, сноба, котрий холостяком бував у всіх замойських і потоцьких. Їздив з ними на полювання, грав у бридж, але коли одружився і наніс із дружиною візити своїм друзям в лапках, жоден з них не відповів на ці візити взаємністю. Тому глибоко помиляється Хедлі, твердячи, що дружина Шопена змогла б відіграти велику роль у так званому світі. Одруження в аристократичному колі також було неможливе для Шопена. І передусім неможливий був шлюб з іноземкою. Незважаючи на те, що Шопен цілком вріс у паризьке середовище,
а він, напевне, не уявляв собі співжиття з парижанкою. По довгих роках свого паризького побуту він у своїх листах до Соланж Клезанже скаржиться, що так і не опанував цілком французької мови, що йому не вистачає слів. То як же йому було спілкуватися з найближчою людиною? А в даному разі ціна за шлюб була б надто висока, а ліки від самотності – сумнівні. Шопен міг одружитися лише з полькою, але і тут аристократія була виключена. Адже поляки найкраще знали, хто був батько цього фортепіаніста. Учителем, що в молодості тулився по чужих кутках, зайдою невідомого походження. Можна було з ним дружити, позичати в нього грубі гроші, але породичатися? У Варшаві клопоталися одруженням Шопена, але нічого з того сватівства не виходило. На щастя, не прислали йому з Польщі дружини омнібусом, як Міцкевичу. Відомо, що з того було. Примітка. Йдеться про нещасливе подружнє життя Міцкевича з Цицілією Шимановською, донькою піаністки Марії Шимановської. Здається, одначе, що любов Шопена до Марії Водзінської була також результатом старань її братів. Єдино в цьому випадку громадська ситуація виглядала так, принаймні в очах братів Марії, котрі потерлися в світі, що могла бути мова про шлюб графині з музикантом. Всупереч тому, що зазвичай пишуть іноземці, які не знають відтінків нашої магнетерії. Водзінські ніяким великим родом не були. Становили вони скоріше те, що називається «три чверті аристократії», тобто фамілію Зубожілу, але з претензіями, з великою, нічим не виправданою пихою. Звичайно ж, батько родини мав би мріяти про видання дочки за графа, як то ще й на початку ХХ століття мовилося. Але брати твердо намітили собі на швагра музиканта, що добре заробляв, а сестру графиню на пані Шопен. Не хто інший, а лиш вони заходилися коло цієї справи і схилили на свій бік матір. Так само лише вони знали, як виглядає життя Шопена в Парижі. І що це у порівнянні із заборгованим маєтком служив, якому до того ж загрожувала конфіскація. Учені твердять, що Ідалія з фантазії – це пані Боброва. А в мене немає ніяких підстав, та їх, здається, і не може бути, вдаватися з приводу цього в дискусію. Але ж письменник, поет, не копіює дійсність і з багатьох квіток збирає мед. А словацький знав також пані Дельфіну і особливо Водзінських. Адже вони протягом кількох місяців мешкали під одним дахом. За таких обставин людей можна пізнати, а пізнавши – запам'ятати. І якщо думка про те, що в дійових особах фантазії слід бачити Шопена і Дельфіну, а також Водзінських і Марію, може слушно вважатися за натяжку. Хоч я особисто і дуже схильний до тієї думки, то принаймні граф Респект і його дружина, напевне, мають деякі риси старих Водзінських. Коли читаєш листи Водзінських до Шопена, то складається враження, що вони начебто полювали на нього. Першими обзиваються з Женеви. Саме з того пансіонату мадам Патті, де вони мешкають в одному будинку із Словацьким. Фелюсь, Водзінський і Мариня. Маємо на увазі, що було їй в ту пору 15 років. Вона надсилає Шопенові свої
композиції. Він зволікає з відповіддю і в своєму листі вже дякує твоїй шановній мамі за запрошення до Женеви. І надто ввічливо додає: «Того самого вечора я імпровізував в одному з тутешніх салонів на гарненьку тему тієї Марині, з якою за давніх часів гасав по кімнатах будинку Пшенного». І одразу все проясняється. Водзінські були в дружніх стосунках з домом Шопенів. Хлопці мешкали у них на квартирі. В одному з пізніших листів до Шопена Казіміш Водзінський, згадуючи свої хлоп'ячі літа, проведені в домі Шопенів, подає цікаві для нас подробиці про цей пансіонат. На цьому тлі склалися у них близькі стосунки, але в подальшому це, скоріше, були близькі стосунки молодих панів Водзінських зі своїми вихователями. Сама пані Водзінська бувала у пані Шопен. Поєднували їх ще й куявське походження, про що згадує Фредерік в одному зі своїх листів. Але слід гадати, що це було чисто поверхове знайомство, яке могло об'єднувати зубожілу графиню з такою панею, що квартирувала учнів. Незайве буде зазначити, що згодом до цих приятельських стосунків починають долучатися і фінансові. Найстарший з хлопців Водзінських, жахливе чадо родини Антоній, заборгував пану Миколаю Шопену. Він не відповідає на листи свого кредитора, і той загрожує звернутися з цією справою до батька. Поліпшили чи погіршили ці фінансові проблеми стосунки між Шопенами і Водзінськими, невідомо. Міхал Скарбек, власник «Железової волі», що бував у Миколая Шопена, досить приязно ставився до його родини, причому, покінчивши життя самогубством, невдовзі після прочуленої дописки до листа батькам Фредеріка, зовсім забув про борг. І пан Миколай мав з цього приводу великі клопоти і турботи. Антик не тільки нагрів на солідну суму старого Шопена, але ще й Фредерікові час від часу був щось винен, не кажучи вже про те, що утримувався його коштом під час свого перебування в Парижі і зануджував його своїми складними житейськими справами. Воював він на боці карлістів в Іспанії, був поранений у Сарагосі і нарешті завів роман з ученицею Шопена Марі де Роз'є, досить доброю, але дуже схильною до пліток жінкою. Схоже, що це оті брати, Казіо, Фелікс і найстарший Антоній, умислили собі, що матимуть чудового шуряка в особі Шопена. Виявилися ці хлопці настільки легковажними, що ладні були пожертвувати долею своєї сестри заради власної вигоди, і вже настільки сучасними, що не дуже гордували становищем фортепіаніста, котрий був ухожий і до Ротшильдів, і до Чарторийських. Якщо серцями вони не линули до серця Юлькового, то були милі, безтурботні і до Фредеріка доброзичливі. Наступним кроком був лист пані Терези Водзінської, матері, надісланий Шопенові через якогось пана Даровського. Увага! З листів Словацького довідуємося, що той Даровський був одним з претендентів на руку й серце Марії Водзінської, яку сватили за нього дві баби з нашої країни, як каже Словацький, пані Осолінська з дочкою. У своєму листі пані Водзінська, як сентиментальна респект, просить у Шопена альбом з автографами славетних людей, до яких, само собою розуміється, належить і він. Привід приводом, але листування зав'язалося, а подавець цього листа – зацікавлений пан Даровський.
безсумнівно нарозказував Шопенові усякої всячини про панну Марію. Воістину, дивна це була осібка, що о 16-й своїй весні стільки повабів розточувала. Панна Маріанна молода, але не гарна. Одначе досить мила і безліч усяких талантів має, пише Словацький. Іншим разом, панна Марія Водзінська, що мешкає з нами, також запливла в країну ідеалу і нічим іншим так не марить, як пустельницьким будиночком над річкою, чорною сукнею, ліками для селян, шумливими тополями над пусткою і нарешті сповіддю, яку має відбути перед яким-небудь монахом. Словом, романтична панночка. Прототип стельки «Респект» чи навіть «Діани». Напевне, саме такою змалював її Шопенові Даровський. І хто зна, чи в той момент навіть тверезому Фредерікові не почав уявлятися пустельницький будиночок під тополями. Щоправда, Словацький, котрий хоч і був відлюдьком, але знав життя, тут же додає: «А проте часом я добре усвідомлюю, що який-небудь пан Підкоморій у країні ляхів, добре забезпечений шляхетською поштивістю, талантами, вусами, підківками та острогами, виб'є їй з голови пустельницький будиночок». Але Шопенові раптом примарилося видиво. Панна Марія, хоч і була негарна, мала здатність збуджувати в людях мрії. Романтичні мрії про кохання і менш романтичні про особисте, просте щоденне життя, принаймні таке погідне і добре, яке точилося на квартирі подружжя Шопенів. «Хіба ж зашкодить трохи помріяти», – думав Шопен, щораз докладніше уявляючи собі ту Мариню. «А щодо панни Марії», – писав він Феліксові Водзінському в Женеву, «то поклонися їй дуже елегантно і з пошануванням. Здивуйся і скажи собі тихенько: Боже мій, як же воно виросло!» Закохався без пам'яті. Закохався, бо йому було холодно у Парижі. Бо йому віяло пусткою в гарному помешканні. Бо мусив ділитися Дельфіною з графом Фаолем і з принцем Орлеанським. Бо мав наочний зразок щастя і родинного затишку своїх батьків. Ми не знаємо, чи поїздка старих Шопенів до Карлсбада влітку 1835 року мала відношення до Водзінських. Хіба що дуже віддалене. Очевидно, головною метою цієї поїздки, що здавна вже готувалася повільно і ґрунтовно, було побачення з сином. Уже кілька років пан Миколай досить прозоро натякає про неї у листах до Фредеріка. У нього також було немало труднощів з одержанням закордонного паспорта. І коли вже треба було клопотатися про дозвіл на поїздку з Варшави до Железової Волі, то скільки ж старань мусив докласти він, щоб вибратися за кордон. Шопен дякує за влаштування цієї справи панові Весельовському, чоловікові своєї хрещеної матері Анни Скарбек і Фредерікові Скарбекові. Чи не їх стараннями дістав Миколай Шопен паспорти? Швидше можна припустити, що вони сплатили борг свого покійного брата Міхала, завдяки чому подружжя Шопенів змогло відбути цю дорогу подорож. Епізод зустрічі Шопена з батьками в Карлсбаді, про який ми дуже мало знаємо в подробицях, здебільшого лише побіжно згадується в біографіях нашого композитора. Проте нам здається, що він мав для Шопена величезне значення. Передусім, це був момент щастя, яких мало було у Шопеновому житті.
Це повернення до дитинства і ранньої молодості. Це відчуття світлої атмосфери домашнього побуту, до якого так прагнув Шопен. Було коштовним сюрпризом, соняшним променем у загалом гіркотному побуті митця, що почав уже розчаровуватися в житті. Багато пишеться про побачення Юліуша Словацького з матір'ю. Ця зустріч має своєрідне трагічне забарвлення і перейнята безнадійним смутком угасання і дисонансу. Все має бути переможене обопільним зусиллям величезного, єдиного в житті кохання. Нічого з цієї драми немає у Карлсбадській зустрічі. Вся вона у світлій тональності, суцільна ідилія, запрошення до щастя. Тож не дивно, що після нього у Шопена народжується віра в особисте щастя. Після Карлсбада Дрезден, який перш ніж перетворитися на «мою біду», стане сяйвом нових можливостей існування. Існування, щоправда, в теплих туфлях і біля каміна, але у світлі вогнища, якого так дуже бракувало Шопенові. «Мої кохані діти», – пише Шопен до своїх сестер із Карлсбада 16 серпня. «Це ви дістаєте першого листа з папиним і моїм писанням. Нашу радість не описати. Обіймаємося та обіймаємося. І що ж більше можна? Шкода, що ми не всі разом. Карапуз чудовий. Який же ласкавий до нас Бог. Усе, що пишу, недоладне. Краще сьогодні ні про що не думати. Насолоджуватися щастям, до якого вдалося дожити. Це єдине, що я сьогодні маю. Батьки такі ж самі. Завжди такі самі, а тільки трохи постаріли. Ходимо, водимо пані матусю попід ручки, розмовляємо про вас, удаємо шибеників-племінників, розповідаємо, як багато ми думали одне про одного, п'ємо, їмо разом, слугуємо одне одному, погукуємо одне на одного. Я на вершині щастя. Ті ж самі звички, ті ж самі рухи, та сама рука, якої я так довго не цілував. Ну, діти мої, обіймаю вас. І даруйте мені, що неспроможний я зібратися з думками і писати про щось інше, крім того, що ми щасливі у цей момент. Що я завжди мав лише сподівання, а сьогодні – реалізацію цього щастя. І щастя, і щастя. З радості душу вас разом зі шваграми у своїх обіймах, як наймиліших на цьому світі. Постскриптум. Пану Живному за музику тисячі поцілунків, а панові Веселовському, який на кілька десятків миль наблизив до мене щастя, мільйони поклонів. Панові Фредеріку Скарбекові також. Серед листів Шопена ми знаходимо сумні й веселі, дотепні й гіркі, захоплюючі й дуже змістовні, але щасливий тільки цей один. Факт, який категорично підтверджує значення цього моменту в житті Шопена. Цей радісний епізод тривав тільки місяць. Батьки вирушали додому, осушуючи сльози розлуки сподіванням, що Бог дозволить нам порадуватися побаченням, як пише своєю важелезною польською мовою старий Шопен. З цієї радості щось залишилося у вальсі «Ля бемоль мажор», опус 34, номер 1, скомпонованому у дичинському замку Тун-Хогенштейнів, де Фредерік
провів з батьками кілька останніх днів перед розставанням. Розвеселений вступ, світла перша тема, жартівливі пасажі і міцно утверджений шопенівський мотив – такти 51, 52 і далі, що вперто повторюються в коді. І нарешті ціла ота захоплююча кода з дружнім перемовлянням у тактах 270-272, начебто картина того слугування одне одному і погукування одне на одного. У цьому чарівному вальсі немає жодної хмаринки. Саме лише сонце. Сам блиск тієї погожої літньої пори. Простирається над ним надзвичайно ясне, блакитне, серпневе небо. Ніякого передчуття осені. Яким же контрастом до нього звучить наступний вальс, ля-мінорний, об'єднаний з цим дичинським в одному опусі. В ньому панує вже інша, паризька атмосфера, смуток і безпросвітна безнадійність. Тож не дивно, що коли Шопен, прибувши із Чехії у Дрезден, з'явився в домі Водзінських, то приніс із собою тепло зустрічі з батьками і прагнення продовжити відчуття щасливої родинної атмосфери. І одразу ж став четвертим сином сентиментальної пані Терези, завоювавши протягом тижня свого перебування тут усі серця і розчуливши всіх грою того погідного вальса з Дечена, а також іншого, якого Мариня, здібна піаністка, вмить розучила. А коли через тиждень Фредерік від'їхав із Дрездена, він залишив по собі пустку в домі Водзінських. Ніхто не їв, усе поглядали на ваше місце за столом. А пізніше на куточок Фридика, пише Марися. Кріселко завжди стоїть на своєму місці і, запевне, так буде і надалі, поки ми залишатимемося в цьому помешканні. Результат цих гостин можна було вважати щасливим, про що свідчив цей розлогий лист Марині, який містив недвозначні вирази симпатії з боку молодої дівчини і усієї родини. Та чи всієї? Не дуже нам хочеться вірити екзальтованій панночці, коли вона пише, що батько кпив з нас усіх, а сам сміявся тільки тому, аби не плакати. А в чарівному листі 16-літньої дівчини пробиваються вже й родинні клопоти. Антося Водзінського не було в Дрездені з родиною, а він залишався ще в Женеві і звідти мав продовжувати свій вояж до Парижа. «Мама розмовляє зі мною лише про вас та про Антося», – пише Марія. «Коли мій брат буде в Парижі, прошу хоч трохи потурбуватися про нього. Благаю вас. Якби ви знали, якого відданого маєте ви в його особі друга?» «Ага, отож Антось є головним адвокатом Шопена перед своїми батьками». І одразу ж недурна панночка додає: «Друга, якого важко знайти. В Антося добре, навіть занадто добре серце, бо завжди його визискують інші, оскільки він дуже недбалий, ніколи ні про що не думає, принаймні рідко. Ми вже кілька разів закликали його до розсудку». Так пише молодша, 16-літня сестра. «Але, гадаю, кращі будуть наслідки, якщо все це він почує від вас. Я знаю, як він вас любить, і тому впевнена, що ваші слова матимуть для нього силу вищого авторитету. Ради Бога, не будьте до нього байдужі. Який же він буде щасливий, коли, знаходячись далеко від своєї родини, зустріне приязне серце, яке його зрозуміє? Ви добре знаєте Антонія,
пізнаєте його ще краще. І скажете потім про нього, що він хоче здаватися гіршим, аніж є насправді. Коли Шопен, сповнений іще щасливих вражень, читав цей лист у своєму гарному помешканні на шосе де Антен, напевне, задумався над цими словами. То була перша крапля занепокоєння, що просякла в його закохане серце. Одружується чоловік не лише з коханою особою, але й з цілою її родиною. Було над чим зостановитися. У жовтні Антось уже в Парижі. З'являється в самий розпал занять Шопена, його уроків, візитів, зустрічей із знайомими. «Машер маман», – пише Антось до служива, – «вже 3 дні я в Парижі. На самому початку зустрівся з Фредеріком. Провели ми разом цілий вечір. Ви, мамо, слушно зауважили, що він не змінився, а лише погарнішав. Бачимося ми щодня. І навіть зараз цей лист пишу в нього, перериваючи часом писання, щоб послухати гру Фредеріка. І на закінчення. Моя кохана матусю, просив би я тебе, аби мені нову підмогу, так зо 2000 франків, якнайшвидше вислала. Подорож, перше опорядження, обладнання багато коштували, а ще пані Патті в Женеві мусив оплатити якийсь рахунок на 500 франків. Фредерік устає від фортепіано і каже, «Скажи там, що я їх усіх страшенно, таки страшенно кохаю». Але пан Миколай відчував здалеку. Одразу ж пише до сина, виказуючи тим, що йому відомі стосунки, які встановилися між Фредеріком і Водзінськими. «Ти згадуєш про Антося, аби проживання в Парижі не зашкодило йому. Боюсь, що він не зможе обмежити своїх видатків. Але не давай йому зрозуміти, що ми могли б щось йому позичити, бо це не було б доказом дружби. Він повинен думати про ощадливе життя. Найбагатші джерела вичерпуються». І тут же, ніби між іншим, розвиває далі приховану думку. «Як я бачу з твоїх листів, твоє перебування у Дрездені було для тебе приємне. Коли ж ти збираєшся туди на наступний рік, але тобі належало б подбати про те, щоб та подорож не поглинула мозольно накопичених за зиму результатів твоєї праці». До серця старого батька вкрадається занепокоєння. Але Шопен думав інакше. «Тим часом страшенно, таки страшенно їх кохаю, всіх, навіть Антося. До такого ступеня, що навіть батька втішає всупереч дійсності. Немає, мовляв, чого побоюватися». У наступному листі пан Миколай пише: «Дуже порадувала мене звістка про те, що ти задоволений з Антося, що він тобі подобається. Я боявся його недбальства і розкиданості, якими він відзначався раніше. Я радий, що ти заспокоїш мене в цьому відношенні». Але на цьому не скінчилися перипетії з Антосем Водзінським. Шопен діставав від пані Терези розлоги листи в справі цього бовдура, як його називала мати. Ну а потім почалися комедії з грошима. Іспанією, коханкою, про які ми більше не будемо говорити. Зауважимо тут лише на тому, що Фредерік навіть бовдура Антося бачив крізь рожеві окуляри, ставлячись до нього поблажливо і терпеливо. Хто ж надів йому ті окуляри, як не кохання? Лише в цьому єдиному випадку з усього життя Шопена можемо говорити про кохання у звичайному значенні цього слова. Як і кожне почуття, дуже в загальному означене цим словом,
було воно складне. В надзвичайний спосіб сплилися тут ілюзії і марення, нездійсненність і недосвідченість, людські жалі і бажання виплакати на чиїхось вірних колінах свої невдачі і свою самотність. В одному лише цьому випадку можна говорити серйозно про матримоніальні наміри Фредеріка. Коли він приїхав до Дрездена, то був цілком приготовлений до цього закохання. Мусив закохатися в цю дівчину. Розповіді про неї і неясні спогади з тих давніх часів, коли він з малою Маринею гасав по кімнатах будинку Пшенного, потреба, що опановує 25-літнього чоловіка, потреба створення родинного гнізда, польськість Марині, дівчини із садиби, нарешті приклад сімейного щастя своїх батьків, увесь цей карлсбадський настрій, такий надзвичайно важливий, мали вирішальне значення. Не останнім мотивом збудження тих почуттів у серці Шопена було, напевне, одне з дітей Людвіки, очевидно, Генріс, якого Шопени взяли із собою в подорож, щоб показати дядькові. Отой чудовий карапуз розбудив у Шопені таке природне бажання стати батьком. Схиляючись над голівкою синка коханої сестри, напевне, думав, якби це й у мене був такий. Нічого усе це не мало спільного з романтичною бурею. Скоріше було тут щось із марення про пустельницький будиночок, яке навіть словацький висміював. Це не було оте фантастичне, космічне почуття, що кинула пані де Агу в обійми 23-літнього Ліста. Нічого від озера Гарда, по якому Красінський катався з перевдягненою на пажа дельфіною. Нічого від романтичного сходження до снігових вершин. Нічого від тієї Венеції, де пані Боброва, Мюссе і навіть Жор Санд здавалися чимсь нереальним, білими привидами в чорній труні гондоли. Це було почуття значно простіше, звичайніше, більш людське. Що ж може бути звичайнішого за мрії про дім, дитину, про руку мудрої, доброї жінки, що торкається чола, на якому виступають краплинки поту, краплини втоми й хвороби? Цього почуття йому навіть не треба було приховувати. І про це сороки на даху стрекотали. Вся Варшава знала, для чого він збирається їхати наступного року, знову у вересні, до Маріенбада і Дрездена. А словацький твердить у своїй поемі, що він на вершині піраміди Хеопса довідався про майбутнє весілля Марині Шопена. Видно цю звістку, а занесли йому туди на хвості ті самі сороки. Найрізноманітніші плани снували в родині Шопенів, щоб у 1836 році повторити таку вдалу зустріч. То пані Юстина сама мала їхати до Маріенбада, то з Ізабелою. Зрештою, нічого з цих планів не було реалізовано. І вже нікого з родини, крім Людвіки, Шопен не побачить до кінця свого життя. Сам же він наприкінці літа подався до Маріенбада, і там, зустрівшись з Водзінськими, матір'ю і дочками, вирушив у їх товаристві до Дрездена. А в Дрездені постійно проживав пан Мацей Водзінський, дядько по батькові старого Водзінського, і тому Дрезден час від часу ставав штаб-квартирою родини. Старий Мацей Водзінський був оточений повагою всього клану.
Напевне, не без оглядки на спадщину, якою Ведзінський, що завжди з нуждою бились, запевне, не погребували б. Про ті гостини в Дрездені восени 1836 року створено легенд і припущень більш, ніж про будь-який інший період життя нашого маестро. Що там було? Як там було? Що Шопен скомпонував для мадемуазель Марії? Що їй лише в альбом записав? Що вони обіцяли одне одному? І яка була в усьому цьому роль пані Терези? Цього ми вже ніколи не знатимемо. Досить того, що була якась смеркова година, коли молоді розговорилися і після якої вони вважалися нареченими. Все це одначе було неокреслене, недомовлене. Плани на майбутнє набували досить туманної форми, і про остаточне увінчання справи шлюбом не говорилося взагалі. Пані Тереза взяла все у свої руки, і видання Марії обставила багатьма умовами. Входило тут у гру і здоров'я Шопена. Минулої ж бо зими він тяжко хворів на грип з ускладненнями. Було це нове загострення затаєного туберкульозу. У Варшаві навіть розійшлася чутка про смерть Фредеріка. Як доносить пан Миколай, Вінсент Водзінський був надто стурбований цією чуткою. Однією з умов, поставлених панею Терезою, була також згода того ж таки батька на цей шлюб. Згоди цієї Марія так і не дістала. Уся ця справа із зарученими у Смирикову годину поступово зійшла ні на що. Чому? Пані Тереза у своїх листах робить наголос на здоров'ї. А від цього залежить усе, пише вона. Всі біографи Шопена останнім часом підкреслюють саме цю обставину, якою пояснюють розладнення заручень. Мені це здається неправдоподібним. А в ті часи поняття про туберкульоз, чахотку були ще дуже туманні, а знання про її заразність лише в зародку. Питання здоров'я, можна назвати багато прикладів, ніколи не було перешкодою для одруження. Не було воно також найістотнішою причиною того, що не дійшлося Шопенові до одруження. Не обійшлося, очевидно, і без пліток про Фредеріка. Пані Костельська, ота Юзя, молодша сестра Марині, твердить, що причиною охолодження почуттів Марії та її матері до Шопена була звістка про його роман з Жорж Санд. У неї також неспокійне сумління з цього приводу. І в своєму відомому листі до Гжималі вона прямо питає, чи та мала може дати Шопенові щастя. Але на той час, коли почався роман відомої письменниці з геніальним композитором, його стосунки з Марією Водзінською нібито вже вичерпалися. Були там іще й інші плітки, чи не з боку Антося? Пані Водзінська прямо звинувачує Шопена в брехні, а в недотриманні обіцянки виконати її наказ, що, здається, дуже вразило Фредеріка. Відповідь на лист із закидом брехні дуже стримана. Щоправда, цей лист є лише конвертом листа Антося з Пампелуни, в якому Шопен твердить, що позаяк я шаную пані, то не брешу. Цей перший повів холоду, який пробивається крізь слова Фредеріка. Справді, він вже починає відчувати, що йому вже досить по горло усієї цієї сімейки. Єдине по-справжньому теплі слова цього листа Шопен адресує малій Терезі, наймолодшій сестричці Марії, спогади про яку він зберігає у своєму серці, мріючи про інше щастя. Є ще один момент –
Слід припустити, що батько Водзінський нарешті опам'ятався і сказав прямо Марії й жінці: «Не віддам дочки за фортепіаніста. Можете це вибити собі з голови». Або щось подібне. Напевне, ця образлива для родини Шопенів упертість старого Водзінського дійшла до подружжя Шопенів та їх дочок. Інакше, чим же пояснити гнівні слова енергійної Людвіки, яка неодноразово у своїх пізніших листах згадує родину Водзінських, свої зустрічі з ними? В цих словах відчувається глибока ураза, яка не могла бути викликана самим лише розладнанням справи з одруженням Шопена. Ці вимовки Людвіки мали б бути спровоковані якимись дуже образливими виразами. Очевидно, найбільше відзначився тут граф Водзінський. А по суті, я гадаю, головна причина того, що заручені у смерекову годину залишилися без належних наслідків, була значно простіша. Марія попросту не любила Фредеріка. Не любила вона і Юзя Скарбика, за якого вийшла заміж з розрахунку, бо він був граф, він був гарний, і його маєток межував з маєтком Водзінських. Марія була дівчина молода, але розумна. «Антосіо нехай вчиться, – говорить мама Водзінська, – бо його брати мало що вміють, і соромно було б, якби жінки переважили всіх братів». Мариня, безперечно, переважала не лише своїх невдатних братів, але й багатьох інших сучасних їй юнаків. Вона була дуже талановита, а виконаний нею портрет Шопена дочекався широкої популярності. Гарно грала навіть такі речі, як балади Шопена. Малюючи свій дівочий автопортрет, вона, напевне, переборщила в скромності, підкреслюючи свою негарність. Фотографія на 40-му році життя Марії представляє нам жінку зі слідами безсумнівної колишньої краси на обличчі, з рисами, що засвідчують енергійність та інтелект. У її розумі, поставі, способі життя було щось чоловіче. Справді, вона була дуже молоденька в пору смерекової години, але ж повинна була б належно оцінити вартість такої людини, як Шопен. Їй лестило, її зворушувало його почуття. Вона шанувала велику людину, але любити ніколи. Якби вона кохала, нічого не значили б для неї ані стан здоров'я Фредеріка, ані його романи, ані батькова заборона. Подолала б вона все це. Говоримо ми це не бездоказово. Коли вже їй зовсім став осоружний дегенеративний Скарбик, був він не то імпотент, не то мав зовсім інші схильності, як і його дядько Міхал із «Железової волі», коли вона зустріла молодого орендаря одного з чоловікових фільварків і насправді його покохала, то нічого для неї не значили усі світські пересуди. Вона пішла на героїчний, як на ті часи, вчинок. Домоглася розлучення, а й визнання шлюбу недійсним, не боячись виявити публічно таємниці свого алькова, і пошлюбила нарешті коханого чоловіка – Владислава Орпішевського. Вона була щаслива з ним довгі літа. Жила вона у Флоренції. Хто б пізнав у цій постарілій, схожій на польського прилата давнього пошибу, котрий свою телеватість видержаним іскристим угорським вином підтримував, хто ж би пізнав у цій масивній матроні оту витку молоденьку Зузю з надблакитного Німану, пише її братичок Антоні Водзінський. Настала в ній та переміна, яку так чудово
і так безжально представив Толстой в епопеї «Війна і мир», змальовуючи престарілу Наташу. Словацький виявився дійшлим пророком. Пан Підкоморій з краю ляхів, добре забезпечений шляхетською люб'язністю, талантами, вусами, підківками і фільварками, вибив панні з голови пустельницькі будиночки і паризькі розкоші. До кінця життя вона погравала на фортепіано, яке вибрав для неї Шопен у Плеєле. Але кохала вона Орпішевського. Ми так призвичаїлися бачити Фредеріка в салоні, в світі, у подорожі, серед друзів або зануреного в працю композитора, що важко нам уявити його сам на сам з життям. Але ж у тому самотньому, по суті, житті були хвилини, коли він залишався сам із власними болями і стражданнями. Фредерік лягав у ліжко, слуга йшов, він же гасив свічку і довго перевертався з боку на бік. Засинав нарешті важким сном, лежачи навзнак, як усі туберкульозники. Що відчував? Що думав у такі хвилини цей чоловік? Цього ми не можемо собі уявити. Він залишався сам на сам зі своїм смутком, своєю недугою. Переставав бути веселим Фредеріком, відкидав свій вишуканий одяг, обливався туберкульозним потом. Годинами думав про щастя, скидав з нього панцир неприступності. Він перетворювався на жалюгідну людину. Ніколи він нікому не відкривав душу. Якщо звірявся самому собі, то, скоріш за все, музикою. Не лише метав перуни на фортепіано, але й віддавався меланхолії. А проте була така хвилина, коли він в холодній кімнаті зібрав докупи всі листи Водзінських, долучив до них засохлу, але збережену дрезденську троянду і перев'язав пакетик рожевою стрічкою. Стрічкою від коробки з-під цукерок чи букета, що валялася в шухляді секретера. Чи тремтіли йому руки, коли він перев'язував цей пакетик? Чи робив він це в драматичному розпачі? Чи, може, зречено махнувши рукою? А тепер мені все одно. Хоч все одно йому не було. Одним з найінтимніших музичних звірянь Шопена є його вальс «До дієз мінор», опус 64, номер 2. Після кожної його частини, після проникливої у своєму безнадійному смутку першої і третьої, після світлішої, ширшої мелодії ребемоль-мажор середньої частини, настає швидкий, згасаючий рефрен, який говорить: «Смутно, правда? А мені все одно. А мені все одно. Що буде, те й буде». І той помах руки завмирає десь угорі. І знову рефрен у щораз прискоренішому темпі і щораз більш механічному в своєму піанісімо, без виразу «все одно». А певно, що не все одно. І правдивими є зворушливий смуток вальсу і нетанцювальний ретурнель рефрену. І була така хвилина, коли цей чоловік, котрий ні перед ким не відкривався і від штутгарських часів жодного слова не довірив паперу, написав на перев'язаній пачці листів два слова: «Моя біда». Взяв у руки перо, може, навіть підстругав його, подумав хвилинку і написав: «Моя...» Мала б це бути
дуже важка хвилина. З написанням цих слів важка завіса назавжди опустилася в душі Шопена. Закривала вона величезний шмат життя, заслоняла широченну царину ілюзій. Зачинялися двері молодості. Починалася епоха без надії на щастя. Він набував останньої своєї подоби, як герой Генріха IV Піранделло наприкінці цієї драми, зі словами, якими ця драма закінчується. І відтепер уже так назавжди, до кінця життя. Не сподівався він уже ніякої правди життя. Залишалася йому тепер тільки правда мистецтва. Це дуже багато, але для людини так мало. Мала пачечка, перев'язана рожевою стрічечкою, видала глухий звук, падаючи на дно шухлядки. Закінчилося. Було це, напевне, вже тоді, коли на його шляху стала інша жінка – Жорж Санд. Скільки ж то пролито чорнила на тему цих стосунків, скільки провадилося суперечок і дискусій, скільки наплодилося на цю тему літературних та напівлітературних творів. А питання, хто ж тут був правий, а хто винуватий, чому все це так заплуталося і чому саме так заплуталося, залишається нерозв'язаний понині. Тут зіткнулися натури дуже різні і дуже складні. І від самого початку можна було передбачити, що нічого доброго з цього знайомства, з цього кохання, з цієї дружби не вийде. В усій цій історії стільки аспектів, скільки їх, як правило, завжди буває в стосунках двох великих людей. І аспектів цих народжується тим більше, чим докладніше аналізується ця проблема. Тут не можна ставати ні на сторону Жорж Санд, ні на сторону Шопена. Обоє вони заплуталися в сітях, які розставили їм їхні власні натури. Вони належали до того типу людей, що швидше могли зректися чого завгодно, але не власного «я». Коли Шопен 1837 року познайомився через Ліста з відомою письменницею, гучна слава, про яку гриміла по всіх салонах, він відчув її небезпечність. Антипатична, зауважив він подумки. І не зогледівсь, як за кілька місяців став уже її коханцем. Жорж Санд була дуже складною особистістю, життя якої можна умовно поділити на дві основні сфери. Одна – це сфера її дивацького романописання, її ексцентричності, її амурів і чудакуватого побуту. Друга – значно менш відома широкій публіці. То була сфера чисто жіноча. І можна навіть сказати – дуже проста. Звичайної нареченої, матері, господині, жони, любительниці зимових пейзажів і холодних купань, особи, що любить багато і смачно поїсти, нарешті авторки реалістичних романів, єдиної частини її творчої спадщини, що витримала іспит часом і читається донині. Ці натури переплилися в ній, змішалися, забарвлені найдивовижнішими, зовні суперечливими почуттями, чому сприяло як чудернацьке походження її, так і неймовірні родинні традиції і нечуваний спосіб виховання.
між цими двома сферами існує зв'язка, тягуча матерія, якою можна все виражати і все затемняти. Слова, слова, слова. Гі де Пурталес так каже про авторку Лілії. А жінка так ошатно вбрана в слова. Чудове це визначення. Усе – думки, почуття, вчинки, мотиви – Жорж Санд оповиває в слова, як у шовк, як у ситець, як у папір. Проникнути крізь ці слова і добратися до правди, до суті справи, звичайно, можна. Однак це дуже трудно. Трудність надзвичайна, бо вона вірить у ті свої слова. Думає, що вона щира в ту хвилину, коли вона їх виповідає. А оскільки врешті-решт ці нестримні потоки слів взаємосуперечать, Жорж Санд суперечить сама собі. Співжиття з такою особою важке. Предмет її віри не думки, не вчинки, а слова, фрази. Все життя Жорж Санд немов би одна довга фраза, сказав хтось колись. Її красномовність вражаюча. Її терпеливість у писанні можна порівняти лише із посидючістю Крашевського. Як то добре жити. Як же добре, помимо смутків, помимо чоловіків, помимо роздираючих болів. Життя захоплююче. Кохати, бути коханою – оце лиш є щастя. Це справжнє небо, писала вона за кілька років перед знайомством з Шопеном. А під ту пору, коли його пізнала, вона знову була у фазі розчарування. Вона увірувала, що Шопен дасть їй справжнє щастя кохання, задоволення інстинктів, якого досі марно шукала, і забажала його наче нової ляльки, нової забавки. Кохати, бути коханою – це справжнє небо. Але саме в тому і полягала трагедія пані Санд, що вона не вміла кохати. Зате вона вміла бути добрим другом. Є багато прикладів цього. Навесні 1838 року сіть було закинуто. Неважко зрозуміти, котра із сторон розпочала складну операцію. Знаменитий величезний лист пані Санд до войця Хакжимали відкриває перед нами всі карти тієї гри. Вражає нас мистецтво, з яким Жорж Санд, будучи впевнена, що Гжимала покаже цю епістолярію Фредерікові, зображує становище і провадить цю гру в такий спосіб, що в кожному випадку її демарш має увінчатися успіхом. Бурхливий потік слів цього листа становить майстерну павутину, в яку мусив попастися метелик. Сутність Жорж Санд, говорив про цей лист Гі де Пурталес, виразно проявляється навіть, а може й особливо, в тому, що вона старається приховати. Можливо, в цьому листі найдужче вразили Шопена материнські нотки, жартовні, пеліканові, які часом беруть гору над апетитом хтивої кицьки, що облизується на саме лише згадування мишки, нашого малого, як вона називає його в дружньому листі до Гжимали. В цьому листі вона удає безоглядну щирість, завиваючи суть своєї пропозиції в сувої безконечних фраз. Шопен відповів авторці Лілії пристрастю, це не підлягає сумніву. Але, може, найбільше приваблювала його
простота, за якою часом приховувалася примітивність материнських проявів цієї ненаситної коханки і ще більш ненаситної опікунки. «Я завжди відчуваю потребу страждати за інших», – говорить знаменита авторка. «Завжди потребую живити отой материнський неспокій, що призвичаєвся вже до піклування про істоту страдницьку і стомлену». «Бідна Жорж Санд, бідне дороге дитя», – волав в одному зі своїх листів найславетніший і найтрагічніший з її давніх коханців Альфред де Мюссе. «Тобі здавалося, що ти була моя коханка, а ти була лише моєю матір'ю». Метелик остаточно попався в сіті павука. І навіть спочатку ця сітка, така шовкова, така ніжна, заслонила йому цілий світ. Інакше, як же ж бо зважився Шопен на таку відчайдушну і таку непасуючу до його розсудку ідею, як виїзд на зиму 1838-39 року на острів Мальорку? Коханці будували повітряні замки, сподіваючись бозна чого після тієї зими, проведеної на півдні. Приводом стала потреба переміни клімату для дітей мадам Санд, Моріса і Соланж. Шопен хотів сором'язливо приховати свій роман, та коли вони їхали, чутка про нього розійшлася по всій Франції. Друзі коханців усвідомлювали нерозважність цього кроку. Міцкевич назвав Шопена нещастям мадам Жорж Санд, а мадам Деагу, котра знала обох коханців і бачила контури їхніх характерів крізь уточнюючі окуляри власних невдач, заздрощів і злостивості, писала до своєї приятельки мадам Марляні: «Ця мандрівка на Балеари дуже забавляє мене. Я шкодую, що вона не відбулася рік тому, коли Жорж веліла пускати собі кров. Я завжди казала їй, на твоєму місці я краще вже покликала б Шопена. Скількох то б ланцетних порізів уникнула вона в такий спосіб. Не написала б вона листів до Марсії, не завела б роману з Бокажем. Наскільки б це було краще для багатьох порядних людей. Чи надовго вони осіли на Балеарах? Наскільки я знаю їх обох, можу сказати, що вони зневажатимуть одне одного за місяць спільного життя. За своїми натурами це антиподи». І справді, важко собі уявити більший контраст. Та Шопеном тут керувала осліплююча пристрасть, раптове прагнення покінчити зі своїм самотнім життям. Вона веліла йому заплющувати очі на багато речей. Як же могли не шокувати цю людину витонченої натури вульгарні ефектності цієї страшної жінки? Оті пресловуті бурнуси, панталони, сигара. Як могло не вражати таку замкнуту в собі людину її балакливість і штучна щирість, її сповнені мелодраматичних жестів, напівправдиві звіряння кожному зустрічному? Як могли не коробити її жахливі манери? Ось як Елізабет Берет Броунінг описує гостей Жорж Санд у її квартирі: «Стовповисько погано вихованих людей, чадячи цигарками і спльовуючи, боготворять її на колінах. Якийсь грек, називаючи її не ім'я, обіймав її обіруч. Якийсь актор, явний нездара, припав до її ніг, називаючи її надзвичайною. Це примхи дружби,
говорила тоді зі спокійним лагідним презирством оця вища жінка. Або ось така сцена, описана мадам де Агу в листі до Ліста. Четвер, 6 лютого 1840 року. Вчора обід. Жорж Санд, Карлотта, Мерляні, Гжимала, Потоцький, Зегерси. Жорж у досить таки поганому настрої. За обідом вона веліла порожевілому від шампанського Гжималі мацати їй коліно, дослівно, приказуючи, розмовляли про красу колін. «Нумо, Гжимало, скажи мені, як тобі моє коліно?» Гжимала, «Тут рожева шкірка». Жорж, «Ах, та відчепись ти, досить уже, лоскітно, а то подряпаю тебе». Вимушена нудна розмова аж до півночі. «Я не хочу бачити цих людей». І пізніше. «Нас тут мало не повбивали», – пише Жорж Санд з Ноана до мадмуазель де Роз'є. «Мій зять замахнувся молотком на Моріса і, можливо, вбив би його, якби я не кинулася між них. Я вдарила зятя в лице, а він штовхнув мене кулаком у груди». На цю останню сцену Шопен дивився вже відкритими очима. Полуда йому з очей спала. Але на той час, коли він виїздив на Мальорку, він не зауважував цих вульгарних, жалюгідних і надзвичайно земних реалій. Не знав він іще також і французького користолюбства мадам Санд, її прив'язаності до матеріальних благ, звички рахувати кожну копійку. Ця подорож, що заповідалася на таку гарну, стала величезним розчаруванням. Зима на Райському острові випала холодна і дощова, а ніде ж так не мерзнуть, як на півдні, в неопалюваних помешканнях. Цих дивакуватих відпочиваючих ганяли від однієї квартири до другої, аж поки їм нарешті не вдалося поселитися у дуже мальовничому монастирі Вальдемоза, а звідки за 2 роки до того вибралися ченці. Але романтична декорація не могла замінити вигод. Шопен занедужав. Хворів ці 2 останні тижні, мов пес. Мене лихоманило, незважаючи на 18 ступенів тепла, троянди, апельсини, пальми і фіги. 3 найзнаменитіших на острові лікарі. Один нюхав те, що я випльовував, другий обстукував те, звідки я плював, третій мацав і слухав, як я плював. Один каже, що я вже здох, другий, що здихаю, третій, що здохну. З одного боку, а в цій хворобі можна, звичайно, бачити загострення прогресуючого туберкульозу, а з другого – це загострення було не таке серйозне, як це представила у своїх листах і спогадах про ту поїздку Жорж Санд. Велику роль в цій хворобі відіграла, напевне, неврастенія, почуття самотності і відірваності від світу. Мабуть, так воно й було. Інакше Шопен не писав би Юліанові Фонтані до Парижа в січні 1839 року. «Надсилаю тобі прелюдії, а за кілька тижнів дістанеш балади, полонези, скерцо». Отже, Шопен компонував на Мальорці. Скомпонував він тут передусім один із своїх шедеврів, яким є весь 28-й опус. 24 прелюдії в усіх мажорних і мінорних тональностях. Ми вже згадували про них, говорячи про етюди, з якими вони безсумнівно пов'язані. Деякі письменники, наприклад, Андре Жід, вважають прелюдії Шопена новиною у фортепіанній літературі. Але це зовсім не так. Гуммель, Калькбреннер, Мошелес, із польських композиторів Марія Шимановська –
писали прелюдії ще до Шопена, а Гумель навіть створив 24 прелюдії і розташував їх у квінтовій послідовності. Всі ці прелюдії пішли у небуття, а шопенівські живуть. Це свідчить про те, наскільки останні перевищують своїх попередників. Кажуть, що деякі з них були скомпоновані Шопеном перед Мальоркою. Говорять навіть, що прелюдію ре мінор Шопен написав у Штутгарті разом з етюдом до мінор. Підтверджень цьому немає. І один тільки Бронарський несміливо пропонує віднести термін скомпонування цього твору до пізніших часів. Але я не сумніваюся в тому, що походить він з Мальорки. Свідчить про це його вагнеризм, часте вживання звукової тріади із збільшеною квінтою, який у 1831 році в такій виразній формі у Шопена не зустрічається. Засвідчується також його внутрішній зв'язок з усім циклом. Прелюдія ре мінор – чудовий фінал цієї прекрасної цілості. Прелюдія Шопена – це немовби розсипаний букет різноманітних квітів, укладених одначе в єдине ціле мистецькою рукою композитора. Принцип контрастів, як і внутрішньої спорідненості, цілком витримано тут, і завдяки великій свідомості композитора та його інтуїції ці 24 самоцвіти творять монолітну композицію, що грає усіма барвами мистецької райдуги. Це твори, що у своїй лапідарності, у сконденсованості свого виразу, не піддаються порівнянню з будь-якими творами наступників, а тим більше попередників Шопена. Більше того, їх неможливо зіставити з жодною іншою річчю їхнього автора. Мають вони лише певну спорідненість з його етюдами. А от уже дві інші прелюдії – поза опусом 28-м, збудовані зовсім іншого матеріалу. Прелюдія до дієз мінор, опус 45-й, помимо своєї високої художньої вартості, цілком відрізняється від попередніх, і в опусі 28-му була б уже не на місці. Зі всіх творів Шопена його прелюдіям відвели найжалюгіднішу роль. Велено їм ілюструвати дзюрчання струмка, краплі дощу або навіть приступ кашлю. Здається, до жодного іншого твору, крім прелюдій Фредеріка та ще Колискової, не можна властивіше застосувати цитату з праці Артура Хельді. Насправді ж, ці фрагменти слід розцінювати як логічний розвиток чисто музичної концепції і аж ніяк несвідому спробу звукового малярства. Очевидно, у фантастичних і примхливих змінах настроїв прелюдій ми відчуваємо екзотику світу, серед якого Шопен творив їх. Мусило збуджуючи впливати на нього казкове оточення. Пальма, 28 грудня 1838-го, писав він, а точніше Вальдемоза. Між скалами і морем величезний покинутий монастир картезіанців, де в одній із келій, за дверима, такої брами в Парижі ніколи не було, можеш уявити мене, непричесаного, без білих пальчаток, як завжди блідого. Келія має форму високого гробу, величезне запилене склепіння, мале вікно, перед вікном апельсини, пальми, кипариси. Навпроти вікна моє ліжко, на ременях під філігранною мавританською трояндою. Біля ліжка стара квадратова розкаряка, що ледве служить мені для писання. На ній свинцевий шандал. Тут це першокласний люкс зі свічкою.
Бах – моя базгранина і не мої шпаргали. Тихо. Можна кричати. Ще тихо. При цьому останньому реченні мимоволі пригадується інше. Як тихо. У такій тиші так вуху напружую цікаве, що чув би голос із Литви. Їдьмо, ніхто не кличе. Примітка. З вірша Міцкевича «Акерманські степи». Така-то вже доля цих наших великих, цих наших славетних, що де б не огорнула їх тиша, чи в Акерманських степах, чи в Мальоркському монастирі, чи в гробниці Агамемнона, одразу ж наслуховують живий голос з батьківщини, де завжди по днях нещасливих залишаються напів рицарі. Тихо. Можна кричати ще тихо. Це речення можна поставити як епіграф до балади «Фа-мажор», написаної чи закінченої на Мальорці. Це надлюдське силкування порушити криком монотонну, замкнуту в зачарованому колі, знерухомлену, бездушну тишу. Це речення відзоветься ще колись у вигуку ясика, протиставленому одностайному тупоту ніг, зачарованих хохолом. Істинно польське. Безсумнівно, серед смертельної тиші монастиря Вальдемоза пробуджувалась гідра спогадів, що заганяла кіхті в серце Шопена. І серед цих пальм та кипарисів, замість південної мелодії, зринала, немов би наспівувала, пісенька з далеких літ, що здавалася зараз країною щастя. У пальмі, на Мальорці, всі такі щасливі. Є тут на вулиці шербети з цитриною. А Шопен наслуховує в тиші. І як відлуння цього наслуховування, як лунання далекої пісні, там на оболоні квітка блищить. Звучить його пальмійська мазурка мі-мінор. Така надзвичайно польська. Така надзвичайно народна. Але не в хворобі полягала основна причина невдачі поїздки на Мальорку. Мадам де Агу частково мала рацію. Якщо коханці не зненавиділи одне одного за місяць спільного життя, то принаймні зрозуміли, що вони не створені одне для одного, що вони чужі одне одному, як вогонь і вода. З того розчарування і постала вся неврастенія Шопена, що підточувала його здоров'я. Цим-то й пояснюється раптове прагнення покинути острів саме в той момент, коли весна перетворювала його на квітучий сад. У монастирській тиші, в самотності хворого виникла нестерпна туга. Мальоркські випробування ще однією тінню лягли на характер раніше веселого фрицика. Новий тягар ліг на цю слабуючу душу. Мадам Санд самовіддано доглядала хворого, але вона належала до тих здорових натур. «Мадам Санд має гарну душу і великий зад», – говорив Сент-Белл. «Які, по-перше, не вірять у хворобу, а по-друге, відчувають до неї відразу». У Венеції хвороба Мюссе зробила для неї осоружним її гарного коханця. Маємо досить підстав припускати, що монастир Вальдемоза був могилою кохання Шопена і романістки. Відтоді почалася їхня лише дружба. Мадам Санд писала там свій слабкий,
містичний романище Спіридіона. Говорили, що на цьому творі позначився вплив утопії П'єра Леру. «Це, на жаль, досить негативно впливає на її талант», – казав Гейне, «оскільки він заплачує її туманними балачками і напівокресленими ідеями». Значно більш земні функції виконувала мадам Санд по відношенні до всіма любимого Фредеріка Шопена. Цей великий композитор і піаніст протягом довгого часу був її вірним рицарем. Посада ця, одначе, в останні роки стала синекурою. Очевидно, заміна цієї досить таки гіркотної посади синекурою відбулася раніше, ніж це здалося Гейне. Жорж Санд усиновила свого коханця в розумінні наведеного вище висловлювання Мюссе. А відтоді вона говорить уже про трьох своїх дітей – Шопена, Моріса і Соланж. Покинувши негостинні береги Мальорки, в Марселі Шопен на диво видобрів. Натовп поклонників, що оточували авторку Лілії і Фредеріка в цьому південному місті, створив довкола них суєту і гамір, в якому вони забули про розчарування і тугу. Після короткої поїздки в Геную, вже наприкінці травня, Шопен зі своєю подругою відправляється в Ноан. Подорож із зупинками на ночівлю у корчмах тривала тиждень. Нарешті 1 чи 2 червня Шопен переступає поріг простого будинку в Ноані. «Село чудове», – пише Фредерік. «Солов'ї, жайворонки». До цих пір точиться суперечка про те, чи любив Шопен село. «Село так йому було до душі», – засвідчує Ліст, «що задля того, аби в ньому пожити, він навіть згоджувався на товариство, яке не дуже його тішило. Тільки-но він прибував на село, тільки-но опинявся серед садів, трав і квітів, одразу ж перемінявся, ставав зовсім іншою людиною». Мабуть, так воно й було, коли Ліст далі додає речення, з яким ми мусимо погодитися цілковито. А поза тим, Шопен любив на селі працювати. Щоб там не говорили про мадам Санд, як би не обурювали нас її егоїзм, її фразерство, її нещирість, її нестерпна балакучість, але за одне належиться їй вдячність потомків і місце в серці кожної людини, яка любить музику. А саме, за створення для Шопена того гнізда, увитого гущавиною старих дерев, у якому він міг спокійно працювати. Не дуже-то розуміючи музику Шопена, вона, керуючись материнським інстинктом, забезпечила йому спокійне оточення. Тільки що наші страва і постіль, як кажуть французи, і дала йому можливість цілком віддатися своїй великій творчості. Тут, у цьому Ноані, сповненому, зрештою, товариства, на яке прозоро натякає Ліст, Шопен, помимо всього, міг завдяки своїй подрузі відгородитися від усього світу і присвятити себе своєму мистецтву. Всі літні місяці від 1839 року по 1846 включно, за винятком 1840-го, проводив він саме в цьому чарівному сільському закутку. І тут постали найважливіші, найкращі, найзріліші його твори. Дерева в парку Ноана, а й галасливі гості мадам Санд слухали зранку до ночі звуки, що долинали з кімнати Фредеріка. З цих звуків утворилася його могутня спадщина. Мало не все, що він нам залишив по собі. У цьому оточенні, гамірному, примхливому, часом дивацькому,
по суті, глибоко вульгарному, поставала ця найпрозоріша, найделікатніша, найоригінальніша архітектура – музика Шопена. Материнство тієї опіки в бумазейному шлафроку, може, аж набридливе, поширюється і за межі Ноана. Доручаючи Шопена своїй паризькій приятельці, мадам Санд пише: «Одержую оце мого Шопенка, доручаю його твоїй опіці, займися ним, хоч би він того і не хотів. Він погано поводиться, коли мене немає коло нього, а слугу він має хорошого, але дурня. Я не турбуюсь про його обіди, бо не відіб'ється від запросин зі всіх боків, але зранку, в години своїх лекцій, боюся, що не пам'ятатиме про чашку шоколаду чи бульйону, які я насильно вливаю в нього, коли перебуваю при ньому. Шопен почувається зараз добре, тільки потрібні йому нормальні сон і харчування, як і кожному іншому». Хоч Шопен і толерантно ставився до товариства, що збиралося в Ноані, мадам Санд знала, що декотрих з її гостей він попросту не переносить. Брат мадам Санд Іполит Шатірон виводив Шопена із себе, а був він найближчим сусідом. Не завжди було приємне Шопенові товариство мадмуазель де Роз'є. А що вже стосується пролетарських поетів, котрими опікувалася мадам Санд, роблячи з них справжніх буржуїв, бо справжніх поетів вона зробити не могла, то цих не сміла запрошувати їхня меценатка, поки Шопен перебував під дахом її дому. Не завжди мадам Санд любила Шопенових гостей, хоч, будучи надзвичайно тактовним, він мав їх у Ноані дуже мало, завжди запрошуючи їх через господиню дому, як її називав Фредерік. Серед багатьох гостей, що приїжджали в Ноан, був один, котрий своєю чулістю і сердечністю, своїм великим розумом, а не своїм талантом, якого Фредерік не визнавав, завоював серце Шопена. Це був великий художник Ежен де Лакруа. За життя Шопена небагато людей належно оцінило все його значення. Був, мовляв, великим піаністом, знаменитим салонним денді. Земляки знали, що діється в його душі, але епохального, революційного значення його творчості не добачали. Прихильники мадам Санд твердять, що вона не лише розуміла музику Шопена, але й була навіть його порадницею. Важко повірити у правдивість цього твердження. Всі висловлювання автора Лелії про музику розсіяні в її творах, і особливо те, що вона говорить про музику Шопена в «Історії мого життя» та «Зимі на Мальорці» сумбурне і дитяче. Мадам Санд взагалі не розуміла музики, а тим більше музики Шопена. Виняткове значення творчості Фредеріка оцінили Ельснер, Шуман. Ліст розумів, про що йдеться, але йому перешкоджала власна амбіція. Запекла ревність пані Дагу, зовнішня декорація його лицемірного, хоча й прекрасного життя. То були музики. З немузик, крім Гейне, лише де Лакруа розумів Шопена. Він збагнув суть цього надзвичайного явища. «Проваджу зараз, – писав він у своєму щоденнику, – нескінченні розмови з Шопеном, якого дуже люблю. Це надзвичайна людина. Найсправжніший з митців, яких я зустрічав у своєму житті. Він належить до того невеликого числа артистів, якими захоплюєшся і яких поважаєш». Щоденник де Лакруа і його листи містять багато цінного матеріалу про Шопена. Передусім,
великий художник занотовує думки Шопена про мистецтво, про Моцарта, Бетховена, про малярство, про вічні пошуки блакитного тону, музичного ідеалу. Але найбільше для нас заслуга Делакруа – його портрет Шопена, який є найглибшим відтворенням виразу так дорогого нам обличчя. Зіставляючи цей шкіц із справді елегантними портретами Арі Шефера чи Вінтергальтера, розумієш, чого досяг Делакруа у своїх рисунках і в своєму портреті. Якщо, дивлячись на портрет Вінтергальтера, глядач каже собі: «Так виглядав Шопен», то перед портретом Делакруа говорить: «Такий був Шопен». Той синтез хворобливості, натхнення і шляхетності є одним із найзворушливіших творів в історії портретного малярства. Надірвані стосунки приязні, яка на мальорці була піддана надто суворим випробуванням, хвороба і самотність, усе це значно поправилося в Ноані. Бувало там часом весело. Шопен пригадував свою молодість, комедійки, імпровізовані вистави, ігри, забави, прогулянки чудово вдавалися у його товаристві. Але коли він замикався у своїй кімнаті, коли цілими днями ні до кого не промовляв і слова, тінь падала на все товариство, і веселість зникала. Були то важкі часи для володарки Ноана, але, безсумнівно, ще важчі вони були для самого Шопена. Характер його хмурнів щораз більше, а самотність, може, найдужче гнітила його саме тоді, коли в Ноані було так весело. Спів Поліни Віардо, нескінченні розмови з Еженом Делакруа і моменти гарячкової праці над найбільшими творами – це справді були чудові години тих літніх місяців протягом довгих 6 років. Повернення до Парижа – то були ніби перерви у тій істотній діяльності, якою була вільна хвиля творчості в Ноані. Тим, що становило для Шопена ерзац щастя в Ноані, була ота родинна атмосфера, до якої він тяжів усе своє життя. Мирило його це із брехливістю господині дому, із тим криком та розгардіяшем, що творили її діти. Чого треба було Шопенові, краще за все показує той щасливий місяць літа 1844 року, коли Людвіка Янжиєвич з чоловіком приїжджала в Париж і Ноан. Так само, як і з карлсбадської зустрічі з батьками, ми надто мало знаємо про його паризьке побачення з улюбленою сестрою. У травні цього року помер Миколай Шопен. Цей удар дуже вразив Фредеріка. Жіноча інтуїція, помножена письменницькою уявою і психологією, спонукала мадам Санд виявити ініціативу в справі приїзду Людвіки. Вона добре знала, що це не тільки принесе Шопенові полегшення в нещасті і самотності, але й, як вона зміркувала, буде чудовим засобом поліпшення стосунків між нею і Шопеном. Смуток не завжди робив Шопена приємним товаришем. Приїзд сестри міг перемінити його, залагодити спілкування з ним. Протягом усього свого перебування за кордоном він не переставав бути однією ногою на батьківщині. Уважно прислухався до того, що там діється, і жадібно ловив найменший повів звідти. Побачення з Людвікою давало йому можливість подихати повітрям рідної країни і родини. Ця зустріч стала величезною подією в його важкому житті на чужині.
приїзд сестри був запаморочливим щастям. Як писав Фредерік до мадмуазель де Роз'є. І, звичайно, не тільки поліпшив самопочуття Шопена, але й зашпаклював шпарини, що звільно вкривали з таким трудом споруджену будівлю спільного проживання двох митців, у якій було стільки штучного. Це щастя минуло, мов сон. Дорога мадмуазель де Роз'є, отже, нам лише снилося, що ми бачили Людвіку. Так починається лист Шопена з Орлеана, куди провів він Єнджеєвичів і де розлучився з ними. Але це щастя викарбувало глибокий слід. «Кохана Людвіко», – писала мадам Санд до сестри Шопена через кілька тижнів після її від'їзду. «Можеш собі уявити, як Фредерік переживав розставання, але його здоров'я досить добре перенесло це випробування. А врешті-решт, ваше хороше і богоугодне діло принесло свої плоди. Воно усунуло всі прикрощі з його душі, зробило його сильним і відважним. Коли за місяць пізнається стільки щастя, неможливо, щоб із цього щось не залишилося, щоб не загоїлося багато ран і щоб не здобулося нового запасу надії і віри в Бога. Запевняю тебе, що ти найліпший лікар, якого він мав коли-небудь. Адже варто лише почати мову про тебе, аби повернути йому охоту до життя. А ти, моя дорога, моя добра, як відбула цю подорож? Я впевнена, що попри всі розваги, які твій чоловік хотів доставити тобі в дорозі, справжньої радості зазнала ти лише тоді, коли повернулась нарешті до своїх дітей, матері, сестри. Отож, зазнавай того глибокого щастя, що ти знову можеш обняти найсвятіші для твого серця істоти. Утіш їх після цього довгого розставання, розповідаючи їм, скільки доброго зробила ти для Фредеріка. Скажи їм усім, що я також кохаю їх, і що віддала б життя, аби одного дня зібрати всіх вас разом з ним під моїм дахом. Розкажи їм, як я кохаю тебе. Вони це краще зрозуміють, ніж ти, бо, може, ти сама не знаєш собі ціну. Від усієї душі обіймаю тебе і твоїх дітей. Скільки ж то доброти мала у своїй душі ця чудова Людвіка, якщо її оточувала така атмосфера погідності і спокою, якщо вона могла викликати у мадам Санд вияв усіх найліпших елементів її натури, що прозирають із цього листа, якщо вона була ліками від розчарування та нехоті до життя і загоїла задавлені рани. Таки не оцінено належно Людвіку досі. Ніколи не говорять про вплив Шопена на літературну працю Жорж Санд. Але ж такий вплив мусив існувати. І то вплив благотворний. Відбився він на найцінніших її творах. На романах з життя простого люду. Найвизначніша річ її творчості – народний роман «Чортове болото», пов'язаний з спогадами про родину Шопенів. Його рукопис мадам Санд подарувала Людвіці, а під назвою написала «Моєму другові Фредеріку Шопенові». Делакруа, захоплений цим романом, пише в Нуан. «Це один із ваших шедеврів, моя дорога. Найбільш викінчений, гарно і просто». Саме так. То чи не завдячує Фредерікові мадам Санд цією простотою, такою важкою для неї раніше? «Гарно ви придумали, мадам», – веде далі Делакруа, присвятивши це Шопенові.
А в кожному разі цей гарний твір також пов'язаний із щасливими днями перебування Людвіки в Ноані. Протягом довгих місяців Шопен живе спогадами про ті відвідини. Цього він найбільше потребував. «Часто думаю, – пише він Франшому, – про останній наш вечір, проведений з моєю дорогою сестрою. Яка ж вона була щаслива, що може тебе послухати?» А він висилає услід за сестрою якісь пісеньки, книжечки, картки, що мають її догнати у Відні, у Кракові. «Часто, коли входжу до вашої кімнати, шукаю, чи не залишилося чогось після вас, і бачу тільки те ж саме місце біля канапи, де ми пили шоколад, і оті малюнки, що їх копіював Калясанти. Більше по тобі, Людвіко, залишилося в моїй кімнаті. На столі лежить твоє гаптування отієї туфельки, загорнутої в англійську бібулу, і на фортепіано малий олівчик, котрий був у тебе в бумажничку, який прекрасно мені служить. Жалюгідні, сумні пам'яточки. Яка ж тут туга жила в цьому покинутому серці. Через рік іще він пише про паризькі ілюмінації. Цього року, не так, як енджеєвичі минулого бачили, має бути ілюміноване. Але цього бальзаму з батьківщини вистачило ненадовго. Щораз більше щелин утворюється на тій стіні фіктивного щастя. Головною причиною цього є непевність позиції Шопена в домі Жорж Санд. Не чоловік і коханцем перестав бути. А що не є дитиною, то це з кожним роком стає очевиднішим. У міру того, як підростають справжні діти мадам Санд. Він є начебто членом родини і узурпує собі певні права, в яких господиня відмовляє йому. Для дорослого Моріса він є зайвим нахлібником, який його дратує і гніває. Для також дорослої Соланж, власне, Соланж, їй 18-19 років. Заповідалося вже на ту красу, яка уславилася в роки Другої імперії. Її характер, сповнений дивацтву, упертості, різкості, молодечої бравади, також уже сформувався. Присутність у Ноані цієї молодої дівчини не могла бути для Шопена байдужа. Моріс завдавав Шопенові образ. Соланж, сварячись з Шопеном і показуючи йому пазури і зубки, надавала своїм нападам характеру напівфлірту. Гра ставала небезпечною. Хтось сказав, великі почуття починаються з високих слів і кінчаються низькими вчинками. Домашня обстановка в Ноані починала ускладнюватись. І Шопен не міг дивитися на це спокійно. Ми не знаємо, чи дивився він на ці події об'єктивно, чи позичав окуляри в Соланж. А вона ненавиділа брата і гризлася з ним за будь-що.